і на обличчі її пробігла тінь невдоволення. «Я маю сплатити за тебе чималі гроші. І зовсім даремно. Адже з цього нічого не вийде. Ти гадаєш, я поскуплюся для тебе, Якове? Мені нічого не жаль. Великі гроші дам, а вирву тебе з цього пекла, де ти можеш загинути. Я хочу, щоб ти жив, для мене жив. Я, Софія Іванівна, з фронту нікуди не поїду. Не можу». В очах їй застигло здивування, навіть переляк. «Ти? Не можеш? Якове, що трапилось?» І вона знову обняла його. «Милий мій, не сердь мене. Адже знаю, ти мене любиш, так, так, любиш, я це почуваю. Ти будеш моїм чоловіком, я знудьгувалась за тобою». І вона знову пригорнулась до його грудей, слухаючи, як б'ється його серце, але він не обійняв її. Він був байдужий, мовчазний, і ця байдужість завдала їй болю. «Я заберу тебе звідси, я дам тобі таке життя, такі розкоші, яких ти ніколи не знав. Тобі зі мною буде добре, ти не пошкодуєш». «Нікуди я не поїду, Софія Іванівна», – сказав суворою впертістю Яків. Його особливо вразили слова: «Ми при теперішній війні будемо мати баришів вдвоє, втроє більше». Вона пропонує йому бути не тільки чоловіком, але і співучасником в її грабіжницькій справі. Але ж він, Яків, вже не той простакуватий слобідський хлопець, яким ішов на війну. Фронти за душевні бесіди з Артемом Черкашиним навчили Якова по-новому дивитися на життя і на людей, розуміти те, чого не розумів раніше. Нові думки і почуття, яких не знав досі, викликали в ньому не тільки відчуженість чи неприязнь, але навіть зневагу до Софії. Ось чому Яків, бажаючи припинити неприємну для нього розмову, ще рішучіше заявив: «З фронту нікуди не поїду». «Не поїдеш?» Відсахнувшись від нього, тихо спитала вона, не вірячи тому, що почула зараз. «Я вже дала завдаток, Якове. Навіщо ти мене мучиш? Стільки часу тебе не бачила. Я жила думкою про зустріч з тобою, не тямлячи себе, поспішала на фронт. А ти такий недобрий до мене». «Ви, Софія Іванівно, приїхали підписувати нові договори на поставку фуражу. Ви самі недавно мені говорили про це». «Значить, ти не віриш мені? Не віриш, що я так само, як і раніше, люблю тільки тебе, тебе одного?» Яків глянув на Софію. «Забрати мене з фронту? Ну, подумай сама. Приїхав би я додому. Прийшли б до мене солдатки про своїх чоловіків питатися. Прийшли б вдови, матері. Що б я їм сказав? Як би у вічі подивився? А може в тебе щось інше на думці?» Яків мовчав. У примружених очах Софії спалахнула злість. «Я розумію все. Ти не хочеш розлучатися з сестрою жалібницею? Вгадала?» І вона знову схвильовано поривчисто обняла його за плечі. «Ти любиш Ніну Черкашину? Скажи правду, любиш?» У двері хтось постукав. Софія неохоче відчинила їх, зайшли брати Безсалі. Олександр Трохимович був дуже здивований, зустрівши в тітки Якова Македона. Олександр Лук'янович, єфрейтор, поставився до цього зовсім байдуже і, знявши рукавичку, спокійно почав збивати нею сніг з своєї шинелі. «Знялась така заметіль? Ну нічого ж не видно. Очі засліплює», — озвався Лук'янів син, а його двоюрідний брат, невдоволено нахмуривши брови, сказав: «Завтра, Македоне, поїдеш до лісу по дрова, то в офіцерських бліндажах собачий холод». «Слухаю, ваше благородіє», — відповів Яків за всіма правилами військового уставу і, підійшовши до стіни,
де на цвяшку висіли його шинелі, сіра солдатська шапка з кокардою, швидко одягнувся і вийшов з кімнати. Софія його не зупинила. На другий день заради Різдва солдатам видали по шматочку ковбаси і по порції білого хліба. Сіли розгублятися, жартували, пригадуючи рідну домівку, сім'ю, та в цих жартах відчувались туга і біль. Як непогано жилось багатьом з них до війни, але в такий праздник було що випити і було чим закусити. Гуляють, бувало, у себе вдома, а потім ідуть до родичів, а там теж є чим гостей частувати, а після вечері хазяїн запряже баского коня, розмістяться хмільні гості на санях, і на вулицях тоді до глибокої ночі чути пісні, гомін, сміх. Їдуть і їдуть засніженими дорогами веселі люди, хоч за цю гулянку на заборговані гроші, можливо, не одному з них доведеться потім відробляти хазяям. «Хоч би один деньок побути в слободі, хоч би годину», – сказав метелик, ні до кого не звертаючись. Засумував Кузьма Сукачов, сховав ковбасу і булку до кишені, навіть не попробував. «Не горюй, друже», – сказав, звертаючись до нього Савелій. «Може, не доведеться нам загибати. Пиман Базалій уже завоював на війні милиці. Завоюємо і ми що-небудь, а проте... Чув, Кузьмо?» «Кажуть, начебто скоро буде мир». «Ой, Савелію, ти ще торік втішав і мене, і себе надією на мир, а мир, очевидно, наступить тоді, коли вже нас не буде на світі». «А я від діда Михея листа одержав», – сказав Терень, і всі подивилися на нього. «Кличе мене дідусь до себе, ти, каже, ще малий для війни, тобі б дома сидіти, приїжджай, скучив за тобою». «І правий дідусь Михей. Хай ми тут мучимось, нам інакше не можна. Навіщо тобі терпіти голод, холод і всякі злигодні? Йому все одно де бути, тут чи дома. Така доля у Тереня. Батьків у нього нема, дід старий. Дід сам чекає, хто йому шматок хліба приніс». Терень все це вислухав мовчки, а потім сказав: «А я дуже за ним скучив». До землянки зайшов Усиков. Мовчки подав Кузьмі Сукачову листа, привітав солдатів з праздником, а потім наказав: «Ти, Сукачов, і ти, Савелію, пообідайте, та потім на кухню картоплю чистити. А ти, – сказав він, звертаючись до низенького солдата, що намагався було заховатися за спину свого сусіда, – ти сьогодні підеш у караул, а ти, метелику, разом з Македоном та іншими солдатами, так би мовити, поїдеш у ліс по дрова». Парфен Усиков вийшов, і загомоніли солдати. «Бачили? Сам приніс солдатові листа. Вони, офіцери, на фронті теж піддобрюються. Знають, в атаку підемо, свої ж солдати непомітно заб'ють. Кому праздник, а кому картоплю чистити? Праздничок що й казати», – зітхнув солдат, якому випало сьогодні йти в караул. «У цей день я вдома сидів на теплій лежанці, насіння лузав, та ходив до родичів у гості горілку пити. І ніхто мене не тягнув на таке діло, що душу мені вивертає». «Розговілися, братці, пора і до роботи приступати», – сказав Савелій, струшуючи крихти з бороди. «Комусь може і гріх у таке свято працювати, а нам Бог простить. Що тобі, Кузьмо, з дому пишуть?» Кузьма, сидячи біля маленького віконця, чомусь непомереженого морозом, дивився затуманеними очима на верхів'я сосон, запушених снігом та інеєм, і нічого не відповів. Обнявши руками коліна, він легенько погойдувався, мовчазний і глухий до всього. «На свіжі пироги запрошують, чи на домашні ковбаси? Чи, може, наварили холодцю та натерли міцного хріну для приправи? Чого ти, друже, зажурився, га?» І Савелій поклав свою важку руку на його плече. Кузьма здригнувся, перестав погойдуватись, простяг листа. «Ще не сильний я у грамоті», – сказав Савелій. «Метелика попросимо». У землянці стало тихо. Погляди солдатів звернулися до метелика. «Повідомляємо тебе, Кузьмо,
що в понеділок на світанку помер наш рідний син Сереженька. Позичила я у Лук'яна 5 карбованців грошима і дощок на труну. У школі був першим учнем, сказав тремтячим голосом Кузьма і затих, одвернувся. Коли б нам жалування платили, можна було б складчину влаштувати, допомогти твоїй дружині хоч трохи, а так чим допоможеш, коли полагається солдатові у місяць 75 копійок? Не вистачає навіть на конверти та папір. Вчора наші солдати були в місті. 25 тисяч війська пригнали на цей фронт. Мороз он який, а вони в полі ночували, ополченці, козаки і артилерія. Чув я, читали солдати листівку, як в одному полку на передовій знову браталися солдати. Наші з германцями стояли, як оце ми з тобою. Вони теж не хочуть воювати і ждуть миру, як і ми ждемо. Наші їм давали хліб, у них хліба мало, майже нема, а їхні нашим сигари, складані ножики, бритви. Солдати, слухаючи цю новину, немов би забули про гори Кузьми. Адже стільки бачили вони смертей, стільки чули таких листів, що це вже не вражало їх. Всі жваво обговорювали вість про братання в окопах. Ось і прикиньте розумом. Ми не хочемо проливати кров, і вони не хочуть. А війна йде. Подумати тільки, третій рік в окопах, а миру все нема. До землянки знову війшов Парфен Усиков. Розмова урвалася. Призначені для роботи солдати одягли свої шинельки і шапки. Слідом за ними вийшов Усиков. Лишився тільки сидіти Кузьма Сукачов. До нього підійшов Савелій. Ходімо, Кузьмо, на кухню картоплю чистити. Кузьма поволі підвів обважнілу голову, подивився на друга, тихо відповів: не піду. Нікуди не піду. Цього завжди тихого солдата зараз не можна було впізнати. Очі розпалені, руки тремтять, сухі губи нервово сіпаються. Плавати його вчив. Рибу з ним разом ловили. Кмітливий хлопчик ріс, і нема. Ніколи більше не побачу. Я тут пропадаю, вони там з голоду. Навіщо кинули мене в окопи, а? Навіщо? Ось я теж почну тепер брататися. Теж хочу війну швидше кінчати. Не можу більше, сил нема. Завжди, Кузьмо. Всьому свій час. І поспішати в такому ділі не слід. Треба обміркувати все. Що до чого? Сам знаєш, 7 разів одмір, 1 раз одріж, а ти з плеча хочеш рубати. Так, мила душа, можна під кулю себе підставити, як зрадника царю батюшці, вірі Христовій Отечеству. Язик свій поки що на привязі тримай. А зараз ходімо наказ виконувати. І Савелій все-таки повів Кузьму на кухню. А в цей час метелик, підходячи до сусідньої землянки, зустрів групу солдатів на чолі з Яковом Македоном і Черкашиним. Метелик задоволений. Буде можливість познайомитися ближче з людиною, в поведінці якої було чимало такого, що дивувало і водночас вабило до неї. Пригадувалися слова Пимена, сказані про Черкашина в госпітальній палаті. Вчора метелик помітив, як Артем холодно прощався з Софією Багачкою, перед якою в Слободі навіть сам пан пристав завжди при зустрічі скидав шапку. Солдати розмістилися на 2 санях. Заскрипів під полосками сніг. Ліс був недалеко. Непорушно стояли високі сосни, запушені інеєм. Густа шпилькова стіна, що починалася в районі російських передових позицій,
загрузаючи в глибокому снігу до густих заростів, біг, що було сил, сполоханий заєць. Метелик за мисливською звичкою схопив гвинтівку, але його своєчасно зупинив Яків Македон. «Не стріляй, Костя, не можна», – подумають тривога. Метелик, не випускаючи з рук гвинтівки, стежив за переляканим зайцем, поки той не зник у ялиннику. «Скільки я їх перебив? І печення з них смачна, і суп звариш, є що поїсти. Смачна штука заячина». «Чого захотів заячини?» – сказав щупленький, слабосилий з вигляду солдатик, одягнений в стару шинельку. Худе обличчя його було властовинні, а підборіддя вкривала руда дуже мізерна рослинність. Метелик чекав, що цей солдатик іще може щось скаже, але той замовк надовго і, тремтячи всім тілом, почав вкривати чоботи ячмінною соломою. «Ліси тут могучі. Наші солдати, які в секретах, значить, стоять. Ще восени не раз бачили вовків і вовчиць з вивідками. Дикі кози і кабани є, а зайців тьма тьмуща. Нікому зараз полювати на них. Ось і розвелось тут усякого звіра і всякої дичини. А звірі в цих лісах є», – погодився з ним другий солдат, і, вибравши зручніше місце біля берези, став посилено чухатись об кору спиною. «Що, дошкуляє домашня кавалерія?» «Дошкуляє», – посміхнувся добродушно солдат. «Раніше з інших знімав, а зараз у самого є. Ой, баньку б з паром та березовим віничком!» Він навіть очі примружив від задоволення. «Лежиш на полиці і віничком, віничком себе поплескуєш. Красота? Буде тобі і без того зараз добра банька». «Що ж, почнемо тут рубати чи далі?» – спитав Яків, дивлячись Черкашину в очі. Той взяв у руку сокиру, відповів: «Ходімо далі від дороги, там, здається, ліс добротніший». Солдатські чоботи поринали в сніг, останнім ішов солдат з веснянкуватим обличчям. Спочатку він бурмотів щось невиразне, виявляючи своє незадоволення, а потім, швидко втомившись, ледве встигав за товаришами. Йому низенькому, кволому, важко було потрапляти в їхні сліди. Він оступався, падав, починав нарікати. «І куди він нас веде? Хіба не все одно, де рубати дерева?» Йому ніхто не відповів. Всі зупинилися там, де зупинився Артем Черкашин. «Ось тут і почнемо», – сказав Артем, підходячи до старої розлогої берези, що її гілля густо запушив іній. Оглянувши кряжистий стовбур, він сказав: «Які столи можна було б з неї змайструвати?» «Можна і столи. Та я так гадаю», – озвався Яків Македон, «що з такої берези шафи були б добрячі. Розпиляти на дошки, висушити, а тоді рубанок до рук, та вона б і на рами віконні згодилася. На рами можна і сосну брати, а таку деревину тільки для шаф красивих, добротних», – запевняв Яків. Його добре розумів Артем, позираючи на сильні, вмілі, звичні до фізичної праці руки столяра. «Бачу, Якове, дуже ти скучив за роботою». «А дуже, то правда. Любиш свою професію?» «Люблю. Оце з такою бохотою попрацював би біля столярного верстата, а я біля токарного на заводі. Ну, не час нам зараз про таке думати. Треба дрова заготовлювати панам офіцерам, виконувати наказ». І Артем розгріб чоботом сніг, поплював на долоні і, високо піднявши над головою сокиру, з розмаху вдарив нею по комлю. Береза, здригнувшись, сипонула інеєм, як росою. Відлетівши від дзвінкого стовбура, потонула в пухнастому снігу перша тріска. «Добро, скільки хочеш рубай, а ніяких об'їжджиків не побачиш. Чув, Якове? У Кузьми Сукачова синок помер, листа з дому одержав». «Сережа? Сережа. Шкода, знав я його, бідовий хлопчина ріс, спритний. Нема, поховали хлопчика». На сніг сипалася жовтувата тирса, така ж пахуча, як і тріски. Ця поїздка до лісу була приємною солдатам. Вмілі руки давно знудьгувались за роботою, вона відвертала їх від важких думок про війну, нагадувала про минулі дні їхнього мирного життя. Ось чому зараз так жваво дзвеніли
опилки, стукали сокири, падали з тріском і шумом, здіймаючи навколо себе справжню метелицю, вкриті інеєм дерева. «Може, досить», – сказав хтось із солдатів. «Звалили стільки, що і за день не впораємося перевезти». «Оголошую перекур», – жартівливо сказав Яків і, вибравши товсте, ще не розпилене дерево, сів на нього. Закурили майже всі. Солдат з кирпатим носом і жвавими очима, затягуючись махорочним димом, спитав. «Чи правду волонять солдати, чи брешуть? Будь-то в окопах знову браталися руські з німцями. Напевне, брехня це все». «Братання було в свят вечір», – сказав упевнено Черкашин. «Мені ось то чортіло воювати», – заявив метелик, позираючи на Артема. «Давно збираюся у вас запитати про таку річ. Ось я, для прикладу, не раз думав. Солдат я. За вітчизну воюю, за царя і віру. Хрест цілував, присягу приймав, а коли поранили, в дім не пустив мене офіцер. Я вам уже про це розповідав. Зостався, мов той собака, на вулиці під дощем. Пропав би, напевне, коли б не Яків та Ніна. Ось ви і зрозумієте, що в моїй душі лишилося до цього офіцера. А хіба він один такий?» Метелик передихнув і вже тихшим, майже спокійним голосом продовжував. «Ми тут люди свої, солдати. Знаємо один одного. Можемо говорити одверто. Вночі заснути не можу. Все мені осточортіло, і окопи, і нари, і моє солдатське життя. Ніяких змін. Третій рік все одне і те ж». «Неправда. Зміни є», заперечив Яків Македон, позираючи на Артема. Я, мовляв, поясню йому. «Ось ти послухай, метелику. Це не десь там відбувалося, а на нашому фронті в одному з полків. Чотири рази подається наказ іти в наступ, а солдати не йдуть. Та ще здіймають крик. Давай їсти, одягай нас, а то зовсім не будемо воювати, або всі добровільно підемо в полон. Сам начальник дивізії приїздив. Наказав роззброїти полк, одібрати гвинтівки, бомби і іншу зброю. А солдати не далися. Інші полки забастували теж. Та як не бастувати, коли ходять усі мало не босі, голодні? А ти кажеш, змін нема. Ось тобі, метелику, і зміни. А чи думав над тим, хто це все робить? Хто солдатів скеровує? Вони, позирнув метелик у бік Артема, що спокійно скручував цигарку. Друзі наші, більшовиками звуться. Їхня тут робота. Оце тобі, метелику, ще одна зміна. Солдатові тепер підпора є. Порадники в нього добрі. Вони ведуть усіх нас за собою, і солдати охоче йдуть, бо відчувають у собі силу, тому... Чотири рази була команда і чотири рази відбій. Тут є над чим задуматись. А офіцери наші раді старатися, їм аби на груди відзнаки та хрести. Хіба шкода їм нашого брата-солдата? Я ж сам чув, як полковник Бабенко повчав офіцерів. Ви, каже, панове офіцери, бережіть себе, солдатів цього гною. У нас вистачить на три війни. Бач, як повернув, обізвався солдат, якому дошкуляла кавалерія. І він зараз обрав для чухання своєї спини інше дерево. Хіба мало солдатської крові пролито? Хіба мало дітей осиротіло? Зібрати по ту кров, ріки б текли по землі, криваві ріки. На тому тижні мого кума вбито. Підбіг я до нього, дивлюсь, осколок стирчить у грудях. Пропав мій кум Іван. Навіть з білим світом не встиг розпрощатися. Нього є четверо. Ну що ж робити нам, що? Може, втікати треба з фронту, сказав третій солдат. Краще бути дезертиром, аніж отак жити, як ми живемо. А тебе польовий жандарм підстрелить. З нашої роти 10 чоловік втекло, а піймався тільки один. І раптом солдатик з веснянкуватим обличчям, що досі весь час мовчав, вигукнув різким, неприємним голосом, причитуючи, немов над покійником.
краще б на світ мене мати не родила, краще б маленьким у копанці втопила, щоб не мучитися мені так, не страждати, як я страждаю. Кому потрібна ця війна? Ну кому? Він так само швидко і несподівано затих, взяв жменю снігу, почав розтирати його в своїх маленьких, майже дитячих руках. Сніг танув, падаючи з пальців бруднуватими краплями. Руки червоніли. Запитуєш, кому потрібна війна? І Артем, не поспішаючи, прикурив цигарку, подивився на низенького солдата, відповів. Самодержавству потрібна. Буржуазії та капіталістам потрібна. В таких ділах вони перші зачинателі. Діють нахабно і дружно. Взяти, приміром, капіталістів, що мають у містах великі заводи чи фабрики, на яких працюють тисячі робітників. Виготовили вони стільки різних товарів, що їх уже ніхто не купує. Що з тими товарами робить? Де їх подіти? Закривати заводи, фабрики. Капіталісти від того матимуть збитки. А на збитки вони не згодні. Бо в них вовча вдача і вовча жадність. Ось тоді вони, мов хижаки, починають об'єднуватись між собою, щоб загарбати нові ринки, нові землі, аби дужче багатіти. А нові ринки чи землі голими руками не візьмеш. Адже там є свої хижаки-капіталісти, що нічим не поступляться. Що робити? Добро вони хотять, треба іти на них війною. Силоміць відняти, підкорити. Капіталісти однієї або кількох країн домовляються між собою, а їхні уряди оголошують війну. А хто йде на війну першим? Іде робітник, іде селянин. Їхня кров лється ріками, а капіталісти та буржуазія наживаються на військових замовленнях. Сидять у тилу, гуляють, п'ють та лічать бариші. Ось кому потрібна війна. Зрозумів? Як же це? Здивовано перепитав солдат. Виходить, що я воюю, проливаю свою кров, а з моєї крові наживаються всякі багатії? Отак само і виходить. На війні вони гріють руки, а ми, солдати, свої голови мусимо підставляти під кулі. Хитро придумали. А ми теж будемо розумнішими. А то розповідав Яків про полк, що відмовився наступати. То, мабуть, і ми так зробимо. Ну, а цар? Він же знає про все. Чом не знати, знає, звичайно. Та вся справа в тому, що руський цар – найбільший капіталіст і найжорстокіший кат Російської імперії. Солдати боязко озиралися, але з жадібною цікавістю ловили кожне його слово. Адже так ще ніхто і ніколи з ними не розмовляв. Треба мати велику сміливість, щоб царя обізвати катом. Коли б дізналося начальство, Артема негайно б заарештували, і хто знає, може судили б польовим судом, як зрадника батьківщини, а можливо погнали б у далекий Сибір на вічне заслання чи на каторгу. Війна збагачує самодержавство, збагачує капіталістів. Ось, наприклад, взяти вашу Зарову. Вона, я гадаю, немало заробила на війні і заробить ще більше. І Зарова – це дрібна рибка в порівнянні з крупними капіталістами. А російський цар їм потурає, бо він їхній друг. Що вони йому накажуть, те для них і зробить. Солдати тісніше обступили Черкашина, і отой з веснянкуватим обличчям, дивлячись у очі Артему, спитав: «Так що ж нам робити? Воювати чи багнету відкнути в землю і всім розійтись по домівках? Чи може влаштувати бунт, як то роблять робітники на заводах? Де вихід?» Артем подивився на солдата, на його худе, змучене обличчя з сірими, блукаючими очима, і в свою чергу запитав: «А коли б нам довелося битися смертним боєм, і в мене була зброя, а в тебе ні, хто б кого переміг?»
не за інтереси капіталістів, а за власну долю, за краще життя для себе і своїх дітей, за нову вільну вітчизну, де не буде ні царя, ні багачів, а господарем країни стане трудовий народ. Сили російських воїнів подесятеряться. Вони проявлять у боях з ворогом таку відвагу, стійкість і хоробрість, яких ще не знала історія Росії. Нам потрібна зброя для іншої війни. Такої війни, яка б підрубала капіталістів під корінь. Якось ми підрубуємо ці дерева, бо доки буде їхня влада, війни неминучі. Черкашин замовк. Кілька солдатів боязко озирнулися, але навкруги стояли тихі сосни, і не видно було жодної душі. Ну, а як же буде з землею? Більшість з нас селяни, про землю нам подумати треба. Ось воювали ми, воювали. А потім повернемось додому, знову бери соху та виорій супісок. Ти цей клапоть потом своїм поливаєш, а він тобі нічого не родить. До Різдва вже хліба в хаті нема ні шматочка. Це не тільки в тебе. У наших краях земля добра, а хліба в хаті теж не вистачає. Землиці мало. Так ось я й кажу, супісок. А в тому ж селі є поміщицькі землі. Та які землі? Яка пшениця родить, і жито, і гречка такі. Не земля, а пух. Хочу я в тебе спитати, чи наріжуть же нам, солдатам, хоч по наділу такої землі, за те, що ми тут кров свою проливаємо, життя свого не шкодуємо? Ні, не наріжуть. Подумай сам. Який поміщик захоче свою землю солдатам віддавати? Правда, з доброї волі не захоче. Так що ж нам робити? Може, яке-небудь прошення царю написати? І це не допоможе. Глухий буде цар до ваших благань. У 5-му році, 9 січня, ходили до нього робітники шукати правди і захисту. Ішли вони разом із своїми дружинами і дітьми. Несли корогли, несли портрети царя. А як зустрів їх цар? Чим відповів він на прохання народу? Він наказав стріляти у беззбройних робітників, не пожалів навіть дітей. Кров'ю залив вулиці Петербурга. Забив більше тисячі ні в чому невинних людей і понад 2000 поранив. Ось як розправився цар з робітниками. Ні, волю і плі. Народ повинен добувати не благанням та прошеннями, а завойовувати і зброєю в руках, і землю в поміщиків теж треба одібрати силою. Я пам'ятаю, як у 5-му році в нашому повіті збунтувалося селянство. Поміщик утік. Коней запріг і помчав до міста. А маєток його спалили. Хліб розібрали, почали рубати ліс, ділити землю. Вночі бувало, вийдеш з хати, глянеш, все небо так і палахкотить від пожеж. Там заграво, то горить панська садиба, а там ще більша, то винокурний завод підпалили, або цукровий, чи куркульські хутори горять. А потім бачимо, повертається поміщик. Та повертається не сам, а веде з собою козаків і солдатів. Багато селян вони тоді повбивали, деяких нагаями засікли до смерті. Батько мій теж під батогами Богові душу віддав. А ти ось мені скажи, звернувся до Артема солдат з веснянкуватим обличчям. Ти мені поясни. Офіцери, полковники, генерали, адже вони теж буржуазія. З них, може, починати доведеться. Я думаю, перебити б їх поодинці, а? Як ти гадаєш? Сьогодні ти заб'єш одного офіцера, завтра на його місце призначать іншого. Нам треба повалити самодержавство. А повалити його можна тільки збройним повстанням народу. Сам робітничий клас з цим не впорається. Йому потрібна вірна, надійна допомога. А хто цю допомогу подасть? Хто допоможе робітникам у боротьбі за нашу спільну справу? Та ви допоможете, селяни. У нас з вами один шлях. Знаєте, не поваливши царату,
не бачити вам землі, як своїх вух. Ось коли ми з вами об'єднаємось міцніше, тоді станемо такою силою, яка зможе розтрощити всі перепони на своєму шляху, здійснити в Росії переворот і завершити його соціалістичною революцією. От тобі й маєш. Ми ж дали миру, а воно нова війна може бути, сказав розчаровано солдат і, одвернувши своє веснянкувате обличчя, вже ні про що більше не запитував Артема. А метелик, жадібно слухаючи Черкашина, все-таки не міг зрозуміти, як наважився він у присутності солдатів, які приймали присягу на вірність царю, назвати царя катом. Йому подобалася така сміливість. Покласти свою голову на полі брані за Миколу Романова метелик не хотів. Чомусь знову пригадалася ніч, коли йому, пораненому, відмовив у допомозі Олександр Безсалий. І хто знає, може б, лежав метелик уже в могилі, коли б не врятували його друзі. Ніколи не забути йому тієї ночі. Так ось метелику. Несподівано звернувся до нього Артем. Сьогодні ми зберемося у вашій землянці. Вона просторіша. А ти, Якове, не забудь взяти з собою гармонь. Візьму, одразу погодився той, зрозумівши Артема. Я вже вам і заграю, і заспіваю. Сани доверху навантажили дровами, коні рушили, на снігу залишався глибокий слід від полосків. За саньми пішли солдати. І тільки один з них, отой з веснянкуватим обличчям, скаржачись на мозолі, видерся на дрова, сховав закляклі пальці в рукава старенької шинелі, найжачився, мов сич. Скрипів сніг, багряно палав захід. «Треба буде частину дров приховати», – сказав метелик. «Адже гості до нас сьогодні прийдуть». Не спиняючи коней, він швидко скинув кілька поліняк. Їх спритно підібрали солдатські руки, розрубали на частки, і незабаром над землянкою знявся сизок. Короткий зимовий день швидко згасав. А коли стемніло зовсім, до землянки увійшов Яків Македон з старенькою гармонією, а за ним, строшуючи з шапки сніг, бо знялася метелиця, переступив через поріг Артем Черкашин. Повернулися з кухні Савелій з Кузьмою Сукачовим. Савелій, вмостившись на нарах, почав лузати насіння. Лушпиння застрівало в бороді, яку він час від часу розчісував пальцями, мов грибінкою. Осторонь самотньо сидів Кузьма. Очі в нього були сухі, блискучі, і світилися таким болісним, разючим горем, що в них не можна було спокійно дивитися. Метелик обірвав у лісі хлястик і зараз старанно пришивав його суворою ниткою. Кілька солдатів грали в карти. За столом сидів Терень і голосно по складах читав буквар, подарований Черкашиним. Артем учив Тереня грамоти. І хлопець, буваючи часом у прифронтовому містечку, дуже старанно перечитував численні вивіски на крамницях і ларках. Охоче блукав міськими вулицями, не раз спиняючись біля воріт, щоб прочитати на дерев'яній або залізній таблиці прізвище домовласника. Листки з книжок, обривки газет, папірці від конфет – все це старанно збирав, перечитував від слова до слова, складаючи потім до дерев'яної скриньки, яку беріг, мов зіницю ока. «Бежала коза через лесочек, сорвала кленовий листочек», вичитував він з букваря, не помічаючи біля себе Черкашина. «Як справи, Тереню?» Юнак одірвався від книжки і весь сяючий пообіцяв своєму вчителеві. «А я за сьогоднішній вечір ось аж сюди прочитаю». І нігтем провів лінію. Артем тут же зауважив. «Книгу потрібно берегти. Бачиш, мітка від твого нігтя залишилася. І пальці не можна слинити, коли перегортаєш сторінки. По-перше, сторінки брудняться, по-друге, негігієнічно». Зрозумівши, що Тереню це слово незнайоме, він пояснив його значення і продовжував. «Ріжки теж не загинай, а краще візьми закладочку з папірця». «Дивлюся я на тебе, Тереню, дуже ти змарнів.
Важке для тебе життя солдатське. Додому б тебе відправити. А хіба мене відпустять? Я доброволець. Я в окопах разом з усіма ось уже третю зиму. Не відпустять мене. А хотілося б діда провідати. Як він там? Я поговорю з Ізаровою. Може, вона тебе з собою візьме? Сказав Яків Македон, сідаючи біля грубки. У землянку вбіг солдат. Озирнувши всіх бистрим поглядом, попередив: «Усиков зараз увійде». І одразу Яків Македон, розтягнувши гармонь, хвацько заспівав: «Раз послав до мене барин чай китайський заваріть, а я отраду не знаю, як китайський чай варіть, а я отраду не знаю». Якова оточили солдати. Один з них завзято пританцьовував, увійшов прапорщик Усиков. Усі підвелися, вітаючи офіцера. Його швидкі очі так і бігли по солдатських обличчях, когось розшукуючи. Але солдата з веснянкуватим обличчям, якого він хотів бачити, у землянці не було. Поїхав до криниці по воду. Коли повернеться, нехай одразу ж, так би мовити, підійде до прапорщика Безсалого. Негайно, наказав Усиков і попрямував до дверей. Але його зупинив Яків Македон. Ваше благородіє, сьогодні Різдво Христове. Дозвольте в такий день трошки повеселитись. Солдати просять що-небудь заграти їм на гармонії, просять пісню заспівати. Можна. Можна. Гуляйте. Все одно через два дні знімаємося звідси. Знову підемо в окопи, так би мовити. Тільки дивіться мені, щоб п'янки не було. І він вийшов. У землянці стало тихо. Першим цю тишу порушив Яків. Позираючи на Артема, він сказав: «Ну що ж гаяти час? Ти, Артеме, починай». Трень закрив свій буквар, поклав його до скриньки і став на своє постійне місце біля вікна, як дозорний. Солдати підклали кілька сухих полін, і чавунна грубка почала червоніти знизу. «Розкіш яка!» – говорив Савелій, простягаючи великі руки до тепла. «Іди сюди, Кузьмо, сідай, погрійся!» Кузьма підійшов, сів поруч, дивився на вогонь байдужим поглядом, мовчав, заглиблений у свої важкі, невеселі думи. Солдати тісним кільцем розмістилися біля грубки. Артем скинув шинель, вивернув рукав і позирнув на двері. Вийняв з потайної кишені прокламації. «Ви не турбуйтеся, Артеме, я все бачу. Я до цього звичний, навіть у секретах стояв». І Терень, задоволений дорученою йому справою, посміхнувся. Ніколи і ні в чому не підведе він свого учителя. Хтось відчинив дверцята грубки, і відсвіт вогню впав на білий друкований аркуш. «Читай!» Стало тихо. Всі з нетерпінням дивилися на Артема. «Кразаряємим і умерщвляємим народом!» Читав він, не поспішаючи, щоб кожне слово було зрозуміле солдатам. «Два года мірової війни, два года опустошеній, два года кровавих жертв и бешенства реакции. Кто несет за это ответственность? Кто скрывается за теми, которые бросили пылающий факел в бочку с порохом? Кто давно уже хотел войны и подготовлял ее? Это господствующие классы». «Зажди хвилинку», — сказав Савелій, підкладаючи в грубку сухе полінце, що приніс з кухні. «Яскравіший вогонь видніше буде читати». «Нічого, я і так добре бачу», – відповів Артем, схилившись над прокламацією. «Уложив мільйони людей в могили, повергнув в горість мільйони сімей, привратив мільйони во вдов і сирот, нагромоздив розваліни на розваліни і розрушив незамінімої культурної цінності. Війна попала в тупік». «Правда. Ой, правда, що мільйони загинули на фронтах, а вдома лишилися вдови, зосталися сироти. Помовч трохи, не можна мовчати. Ви народ трудящейся маси. Ви ділаєтесь жертвами війни. А між тим, ця війна не ваша. В траншеях, на передових позиціях знаходитесь ви, трудящийся, сільський і городський люд. Позаді фронта видите ви багатих з їх приспешниками, скрывающихся в безопасности. Зажди, Артеме, не можу мовчати.
Велика людина ці слова писала, якщо вони так моє серце зачіпають. На фронті ми, оце вірно, сільський і міський люд. А в тилу хто наживається на війні? Софія Ізарова. Вона тисячі вже заробила. А Лук'ян? Адже він скоро всі землі наші до своїх рук прибере. Що там Ізарова? Разом з Лук'яном проти міських капіталістів, які на цій війні заробили вже не тисячі, а мільйони. Одним миром вони мазані, що Ізарова своїми братами, що міські багачі, ті й другі наші кровні вороги. Так я розумію. Читай далі, Артеме, прошу тебе. І по голосу Кузьми відчули всі, як жадібно він сприймав кожне слово, як глибоко воно западало йому в душу, хвилювало його своєю правдою. В траншеях, на передових позиціях знаходитесь ви, трудящіся, сільський і городський люд. Це про мене сказано, подумав Кузьма, йому стало шкода самого себе. Все це не була тільки жалість. Він відчував, як у його душі підіймалася огида і лють до тих, хто, ховаючись у тилу, наживається на війні. Треба правду знати, всю збагнути її до кінця. Читай, Артема, читай. Несподівано скрипнули і ржаві петлі. Тарін навіть не встиг попередити про небезпеку, як розчинилися навстіж двері, і в них з'явився Усиков. Гусінню розтяглася в руках у Якова гармонь, задзвоніла весела молодецька пісня. «Ах ти, лодочка, тіновая, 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 ти, дівчина, молодая, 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 вийди, Дуня, на крилечка, на крилечка, на крилечка, надень, Дуня, хоть колечка, припинити!» – заверещав чимсь розлючений Усиков. «Чому досі не прийшов оцей, так би мовити, родий?» Офіцеру пояснили, що солдат з веснянкуватим обличчям ще не повернувся. «Негайно! Наказуй, коли з'явиться, негайно! Так би мовити до безсалого!» І він пішов, грюкнувши дверима. «Навіщо йому рудий? Хіба, може, десь проштрафився?» Про солдата з веснянкуватим обличчям скоро забули. Артем дочитував прокламацію. «Капіталісти всіх стран, которые из пролитой народной крови чеканят червоное золото барыша, утверждают, что война служит защите Отечества, демократии, освобождению угнетенных народов. Они лгут. На самом деле, они погребают на полях опустошений свободу собственного народа вместе с независимостью других наций. С начала войны вы отдали ваши действительные силы, вашу отвагу, выносливость, на службу господствующим классам. Теперь вы должны начать борьбу за свое собственное дело, за священную цель социализма, за освобождение подавленных народов и порабощенных классов путем непримиримой пролетарской классовой борьбы. «Стій!» — подав сигнал Терень. «Хтось біжить сюди!» До землянки увірвався захеканий денщик Безсалого Гліб Колмикол. Він обурено кричав, і очі його іскрилися гнівом. «Наволодь, а? І хто б міг подумати? Зрадник, провокатор! Своїх же солдатів! Розчавити б його, як гадину, як слизняка! Та говориш до діла, що трапилось? Що трапилось? Я сам все чув, все, до єдиного слова. Солдатик, ота мерзота! У вашій землянці живе, морда у нього в ластовинні. Так ось, він доповідав Безсалому про Черкашина. Сказав навіть, що сьогодні ви тут збираєтесь. А за це Безсалий обіцяв йому присвоїти чин єфрейтора. Ні, цього простити не можна. Виказувати товаришів. І Гліб, спинившись проти Артема, почав його умовляти. Біжіть звідси, інакше погано буде. Я теж зараз піду, бо коли застане мене тут Безсалий, битиме. Черкашин кинув у грубку прокламації, що їх він збирався роздати солдатам. Навіть Терень, відчувши небезпеку, що загрожувала його вчителеві, одійшов від вікна і разом з усіма слухав Гліба. Папір зразу спалахнув яскравим полум'ям. Кузьма Сукачов ледве встиг вихопити з вогню одну прокламацію. «Як можна таке палити?» – сказав він, дивлячись на рівні рядки слів, що їх з такою швидкістю пожирав безпощадний вогонь. Листки скручувались, чорніли. Востаннє прошивали їх маленькі вогняні зигзаги, мов блискавки, і легкий попіл разом з димом вилітав у трубу. «Хоч одну сховаю, пригодиться!»
В окопах солдати стають злішими, будемо читати. Він згорнув листок з обгорілим краєм, відійшов від грубки, ліг на нари. Солдати стежили за Черкашиним. Зовні Артем лишався спокійним. Навіть у голосі його почувалися спокій, сила, безстрашність. «Я зараз піду. І, можливо, скоро не вернусь. Роботи не припиняйте». І він, відкликавши Якова вбік, попередив. «Можливо, що на моє місце прийде інш. Ти, Якове, першим про це будеш знати. Зв'язок лишається той же, через Ніну. Ну, здається, усе». У землянці напружена тиша. Зрозумівши хвилювання і тривогу друзів, Артем вирішив їх трохи підбадьорити. «Ви що ж це, принишкли? Чого зажурились? Гадаєте, коли мене виказав провокатор, то вже й роботі кінець? Ні, товариші, робота не припиниться. Наша партія міцна, ряди її ростуть з кожним днем не тільки в тилу, а й тут, на фронті. Більшовики своє діло знають. Не схиляйте голови. Ну, а мені пора вже вирушати. До побачення». Він попрямував було до дверей, але вийти не встиг. До землянки війшов прапорщик Безсалий з кількома солдатами. «Заарештувати!» Артема Черкашина повели до офіцерського бліндажа. Не говорячи нікому і слова, Терень підійшов до нар, ліг, сховавши обличчя в подушку. Його плач, мов гострий ніж, різанув солдатські серця. Всі передчасно вкладалися спати, розмовляли мало і майже пошепки, наче в землянці лежав покійник. Вільним лишалося на нарах одне місце веснянкуватого солдата. Ніхто не спав, бо подія з Артемом так вразила солдатів, що було їм не до сну. «Що ж йому тепер буде, Якове?» – спитав Кузьма Сокачов, забувши на якийсь час про своє власне горе. «Невже судитимуть?» «Доказів ніяких. Мало що міг отой веснянкуватий наговорити. А нас, коли запитають, давайте всі стояти на одному. Нічого, мовляв, такого не чули. Про мирні справи були розмови, ніякої політики. Потримують Артема день чи два і відпустять. Мусять випустити. А коли б докази знайшли?» Промовив хтось з дальньої напівтемної нари. «Тоді до в'язниці його чи на каторгу? Могли б і польовим судом. Значить, розстріл. Не хочу я, не хочу, щоб його вбивали!» закричав Терень і ще жалібніше заридав. «Убивати не дамо», сказав Яків Македон, а Савелій, що досі лежав мовчки, встав з нар, взув чоботи, одягнув шинелю і шапку. «Ти куди?» метнув на нього очима Яків, очевидно, розгадавши його задум. «Нам треба все обміркувати, порадитись. Може, доведеться одразу звільняти Артема з-під арешту? Що радитись? Без крові тут, мабуть, не обійдеться. З офіцерського бліндажа не так просто звільняти. Ех, життя ти наше солдатське!» Зітхнув Савелій і неквапливою ходою вийшов з землянки. Повернувся він пізно вночі, коли вже всі спали. «Не бачив того зрадника?» звернувся Кузьма Сукачов притишеним голосом до Савелія. Але той нічого не відповів другові. Мовчки роздягнувся, став на коліна, помолився, потім ліг на своє місце і швидко заснув. А вранці біля глухої стіни офіцерського бліндажа знайшли задушеного солдата з веснянкуватим обличчям. Софія повинна була вже виїжджати. Але дізнавшись про арешт Черкашина і про польовий суд, який мав відбутися над ним, вирішила залишитися ще на деньок. Надушена, вона сиділа в тій же хаті, переглядаючи цілу пачку документів і договорів, які зуміла тут укласти. За ці дні Софія дуже втомилася. Майже кожного вечора до неї приходив полковник Бабенко. Він нещодавно прибув на передову позицію. Йому, як він сказав, випала честь розправитися з більшовиком, який через 24 години, згідно з вироком, мусить бути розстріляний. Полковник був і вчора. Він допоміг одержати нові замовлення, значить, матиме Софія нові тисячі прибутків. Але це вже не дуже тішило Софію.
Вона ніяк не могла забути останньої зустрічі з Яковом, що порушила її душевний спокій, викликала обурення і навіть гнів. Та чи могла Софія хоч на хвилину подумати, що Яків проміняє її на якусь там сестру-жалібницю, очевидно, розпутну дівку? Вони тут усі такі. Софія взяла дзеркало і довго себе розглядала, знову і знову думки летіли до Якова. Не терпить вона невдач. Софія була певна, що Яків одразу ж погодиться на її пропозицію, несказано зрадіє, цілуватиме, говоритиме їй ніжні слова, гратиме на гармонії улюблені пісні. Разом з Яковом вони повернуться до свободи. Софія навчить його вести справи, як свого часу вчив її чоловік. Вона матиме тоді все, багате забезпечене життя, розкоші, і його, коханого Якова, що з ним вирішила зв'язати свою долю. Забравши його з фронту, вона примусить його бути покірним і слухняним чоловіком. Сама ж лишиться повновладною хазяйкою багатства. Софія пригадувались прекрасні літні вечори, коли вона ще дівчиною зустрічалася з ним у слободі. Пригадувалися й довгі ночі після розлуки з ним, коли серце завмирало від туги, коли хотілося бачити Якова, слухати його голос, відчувати його ласку. Більше за всіх він заполонив її серце, і саме його вирішила вона обрати собі за чоловіка. Виїжджаючи на фронт, Софія уявляла собі першу зустріч з ним, солдатом, на щастя, ще не пораненим, хоч він брав участь уже в багатьох боях. А скільки разів, прокидаючись серед ночі, вона, охоплена жахом, думала про Якова, а ще його бачила в кошмарному сні забитим. До ранку потім не могла заснути сама, дивуючись почуттям, які з кожним днем росли в ній, міцнішали, ставали чіпкими, мов хміль. Дужче билося її серце, коли вона перечитувала його фронтові листи до батьків. Він був ніжний з ними і ласкавий. І він не лякав їх страшними пригодами бувалої людини, яка не раз бачила перед собою смерть. Але Софія розуміла, в якій небезпеці перебуває Яків щодня на передовій позиції. Їй хотілося швидше вирвати його звідти, назавжди, залишити біля себе. І ось тепер, приїхавши на фронт, вона зазнала від нього першого удару. Зростало невдоволення, злість на Якова. І, можливо, тому їздила Софія з полковником Бабенком до міського театру, щоб хоч чим-небудь розвіяти свою тугу. Полковник швидко їй надокучив, хоч він і ученіший за неї набагато, і такі книжки читав, про які Софія не чула зроду, тому що вона взагалі нічого не читала, крім актів, купчих договорів, постанов. Полковник швидко їй набрид своєю вченістю. Вона мимоволі порівнювала його з Яковом, що був набагато розумнішим за полковника і благороднішим. З Яковом було зв'язано багато спогадів. Ніколи не говорила Софія, що, одружившись зі Заровим, вона все ще любила молодого столяра, навіть ревнувала, коли йшов він на гулянку в ліс з іншими дівчатами. Софія задоволена, що піймано Черкашина. Хоч це і страшно, мабуть, але вона все ж прийняла пропозицію полковника Бабенка бути присутньою при розстрілі більшовика. Вона погоджувалася з тим, що це дуже небезпечний для існуючого ладу чоловік, і таких людей треба знищувати. Софія дізналася також, що виконання вироку польового суду доручено офіцеру Безсалому. Він заарештував Артема Черкашина, він прохав командування дати йому можливість розстріляти зрадника, сподіваючись, очевидно, на підвищення по службі. Прохання бравого офіцера було задоволено. Але в усій цій історії Софії лякала надокучлива думка. Якщо Артем така небезпечна людина, навіщо ж Якову з ним дружити? Адже Артем, як потопаючи, чіпатися за соломинку, і той, хто простягне йому руку допомоги, неминуче загине сам. А що, коли Яків теж стане більшовиком? Дізнається про це начальство, і його так само, як і Черкашина, судитиме польовий суд? Софія уявила собі весь жах цієї картини. Ось виводять її любимого Якова на розстріл. Стоїть він, блідий, губи міцно стиснуті, тільки очі горять рішучістю і безстрашністю.
Хтось постукав у двері. Софії здалося, що прийшов Яків. Він, напевне, передумав і змінив своє поспішне рішення, зрозумівши всю легковажність свого вчинку, і зараз одверто це визнає. І скаже: «Я згодний, їдьмо, Софія Іванівна, не ворог я своєму щастю, навіщо критися, я люблю вас, давно люблю, і ви про це знаєте». Вона кинеться йому на груди, обійме, поцілує. Але замість Якова до кімнати війшла Ніна Черкашина. Привітавшись, вона одразу ж помітила, з якою стриманою холодністю і навіть неприязню зустріла її прихід Ізарова. «Прошу, сідайте». Софія, влаштувавшись на дивані, з нахабною цікавістю розглядала дівчину. Може, Яків Македон розказав їй усе, і Ніна в пориві ревнощів вирішила з нею порозумітися? Чомусь у першу хвилину Софія подумала саме про це, і тому з внутрішнім напруженням готувалася достойно відбити напад. «Ви, очевидно, вже чули, що моєму братові загрожує розстріл», сказала Ніна, дивлячись в обличчя багатці. Софія, примруживши очі, хитнула головою. «Знаю, мовляв, цю новину. Ви в добрих взаєминах з полковником, а мені відомо, що у великій мірі доля мого брата залежить саме від нього. Ви хочете, щоб я поговорила з Бабенком?» спитала Софія. В тоні її голосу відчувалась не тільки холодна гордість, але і таємна радість від того, що ось вона, Софія, побачила перед собою заплакане обличчя суперниці, яка зазіхала на її щастя. Горе і страждання дівчини не тривожили зараз черствого серця вдови, не викликали в ньому людської чуйності, співчуття, навпаки. Софія відчувала справжню насолоду. «Бачите, я в політичні справи не втручаюсь. Не розумію я їх. Якщо хочете знати, боюся». Вона допитливо глянула у очі Ніні. «Я догадуюсь, що ви бачилися з своїм братом, і він порадив вам звернутися до мене за допомогою. Адже правда?» «Ні, я сама. Брат про це нічого не знає. Його сьогодні уже є вирок». В руках сестри жалібниці затремтіла хусточка. «Я вам щиро співчуваю, Ніно. Здається, так вас звуть. Співчуваю всією душею. Але, на жаль, я не можу про це розмовляти з полковником. Я далека від всякої політики». Софії хотілося спитати Ніну зовсім про інше. Це бажання в ній було настільки непереборним, що вона не зважила навіть на те, в якому стані перебувала Ніна зараз. Дивлячись їй просто в очі, Софія спитала: «Скажіть, а ви давно знаєте Якова Македона?» Ніна нічого не відповіла. Йому, і в очах її одразу спалахнула лють. Навіть не підвелася, щоб провести гостю, а та вийшла, не попрощавшись, тихо причинивши за собою двері. «Вона любить Якова, любить!» Це зрозуміла Софія, відчула всім своїм серцем, і буйні ревнощі, як вогонь, обпалили її душу. «Почекай, я ще відплачу сторицею. Я покажу тобі, підле дівчисько, як розбивати моє щастя. Прийшла за брата просити. Я тобі укажу, допоможу. Ще не раз мене згадаєш». Жадоба помсти затьмарила всі інші почуття, думки. Бачити, як Ніна переживатиме розстріл брата, натішитись цими муками в волю, а потім можна вже буде виїхати звідси, виїхати назавжди. Дії полковника на фронті значно вільніші, аніж у тилу. І таку справу, як розстріл більшовика, він охоче продемонструє перед солдатами. Нехай бачить, а й знають, як карає політичних злочинців закон. Весь полк стежив за тим, як взвод солдатів під командою прапорщика Безсалого вів на розстріл колишнього робітника Брянського арсеналу, а зараз рядового солдата Артема Черкашина. Місцем для страти полковник обрав Лісову Поляну, де в ніч під Різдво піп служив молебень. Артема поставили біля сосни,
Самотньо росла вона тут, розкидавши на всі боки лахматі віти. Під сосною була зелена парость, і її, з наказу офіцера, витоптували, ламали солдатські чоботи, наче оці молоденькі сосонки могли перешкодити вбивству. Офіцери про щось радилися між собою, позираючи на дорогу. Солдати зрозуміли, когось ждуть. Через кілька хвилин з лісу з'явилася пара коней, запряжених у сани. Наближившись до групи офіцерів, коні зупинились. У валянках в тій же добротній шубі, пов'язана білою шерстяною хусткою, Софія встала з саней. Оглядаючи дві довгі солдатські шеренги, вона шукала очима Якова. Стояв він на правому фланзі. Дивився на неї. Але на такій відстані вона не могла побачити виразу його очей. Це на неї, Софію, чекав полковник Бабенко. Душу Якова сповнила нестримна лють на неї. Думки стали швидкими, мов блискавки. Він напружено думав, як урятувати друга. Ні з ким не радячись, Яків прийняв рішення і готовий був у всякий момент виконати його, хоча б довелося йому заплатити за це власним життям. Адже було на фронті, гарячково билися в голові Якова думки. Було ж, сам Артем мені розповідав, солдатам подається команда в атаку, а солдати не йдуть. Та невже зараз їхні руки підіймуться на таку людину, як Артем? Не вірю. Не дам. Краще сам заб'ю безсалого, заб'ю, мов, скажену собаку, а там видно буде, що робити далі. Артем мусить жити. Жити. Поруч стояв Метелик. Яків чув, як він сказав, дивлячись на Софію. Шлюха. На солдатську смерть приїхала дивитися, мов, на виставу. Прапорщик безсалий подав команду. «Стрілка!» Взвод завмер. Тривожно забилося серце у добровольця Тереня, охоплене жахом від усього того, що мало тут відбутися. «Заб'ють! Заб'ють!» Шепотів він блідими губами, а очі, сповнені страху та тривоги, стежили за учителем. «Заб'ють! Чого ж ми стоїмо? Треба його рятувати!» Тереня злегка шторхнув ліктем сусіда. «Мовчи! Дивись і мовчи!» Але як можна було мовчати? Коли над Черкашиним нависла така небезпека, врятувати його треба. Зараз же негайно, інакше буде пізно. Якась внутрішня сила так і тягла його вибігти з шеренги. Закричати: «Солдати, зупиніться! Погляньте, на кого руку піднімаєте! Це ж наш Артем! Він мене і інших солдатів грамоти навчає! Він багатьом із вас пише листи додому! Всі ми знаємо, який він добрий, хороший! Не можна в нього стріляти! Не можна, не можна! Отямтеся!» В голові раптово визрів інший, сміливий, небезпечний план. Але небезпека зараз не страшить. Він повинен так діяти, захищаючи любимого учителя. Ось почекає ще трошки Терень, а потім, що є сил, помчить до старої сосни. Закриє своїм тілом найріднішу йому людину. «Не дам, не дам убивати, не дам!» Солдати не наважаться тоді стріляти. В кількох кроках від Тереня стоять Савелій і Кузьма. Савелій з-під лоба дивиться на взвод солдатів, що вишикувався навпроти Артема. Якщо міг він, Савелій, легко розправитися з веснянкуватим солдатом поблизу офіцерського бліндажа, то тут був безпорадним. Не повороткий, але сильний, як ведмідь, він мав чуйне і добре серце. За місяці спільного фронтового життя Савелій звик до брянського робітника, любив його світлий розум, знання, сміливість, а високо цінував його вірну дружбу, його братський підхід до простої людини. Артем не раз, розмовляючи з Савелієм, запитував, чи пишуть йому з дому. І якщо був лист, охоче читав його у голос, і тут же під диктовку писав відповідь. Інколи Артем заходив до землянки просто посидіти. Починалися спогади про рідну домівку. Скупими словами розповідав Савелій сумну повість про своє наймицьке життя. «Нічого, Савелію, ти не журися. Настане час, він уже не за горами. Новим життям ми будемо жити. І буде в тебе радість. І ти ще
зазнаєш щастя. І від цих підбадьорюючих слів, сповнених глибокої віри в краще майбутнє, ставало світліше на душі, і хотілося в свою чергу сказати йому що-небудь приємне, хороше. І ось зараз, дивлячись на Артема, пригадуються всі його добрі слова і діла. Про щасливе, вільне життя мріяв. Як же це? Невже кінець усьому? Невже заб'ють, таку людину заб'ють? Бачиш, Кузьмо, все бачиш? Спитав він тихо Сокачова, який стояв поруч, і так само тихо, але схвильовано Кузьма відповів: «Бачу, все бачу. Не дамо його вбити». Біля старої сосни, як і раніше, зовсім спокійно стояв Артем. Він уважно розглядав солдатів. Багатьох він добре знав, бачив, як приїхала сюди Софія, зрозумів мету її приїзду, зненавидів ще дужче слобідську багачку. Осторонь зібралися сестри жалібниці. Артем шукав серед них Ніну, але її там не було. Може, заарештували? А можливо, у зв'язку з моїм арештом її негайно відправили з фронту? Погляд сковзнув далі до лівого флангу шеренги і зупинився на добровольці Терені. Юнак дивився на свого вчителя жадібними, сповненими страху очима. «Милий хлопчику, розумію твою тривогу, але ти кріпися, будь солдатом». Хотілося його втішити, сказати ласкаве слово, підбадьорити, щоб не падав духом. Артем посміхнувся. Терень помітив посмішку, що стосувалася саме до нього, і очі його заблищали сльозами. Він не соромився цих сліз, навіть не помічав їх, охоплений передчуттям кривавої розправи, яка неминуче мала статися на цій поляні. Щирі юнацькі сльози чомусь нагадали про рідну передчасно посивілу матір. Уявився зимовий ранок. Мати одержує листа від Ніни, читає, обличчя міниться, руки тремтять. «Як?» – запитує вона не своїм голосом. «Мого сина розстрі...» Артем відганяє геть невчасну ятристу думку і знову зір його ширяє по солдатській шерензі. Знали друзі, що Артема Черкашина видав веснянкуватий солдат, та не знали, що під час обшуку в рукаві Артемової шинелі знайшли прокламацію, яка випадково там залишилася. Це і стало основним доказом проти нього. Черкашин знав, смерть неминуча. Але свідомість того, що він умиратиме за велику справу, в ім'я якої віддано вже не одне життя кращих синів народу, відганяла страх, підносила його дух, породжувала в ньому пристрасне бажання в оці останні хвилини розказати солдатам про більшовицьку партію, якою керує найгеніальніша, найрозумніша в світі людина – Володимир Ленін. «Товариші, я більшовик. Я рядовий боєць партії, що піднесла свій голос проти ката Миколи Романова, проти розбійників-капіталістів, які кинули мільйони робітників і селян на фронт оцієї кривавої війни». Це було так несподівано для офіцерів, що вони розгубились, не знаючи, як їм діяти. Черкашин, скориставшись з цього, продовжував: «Вас обдурили, пославши на фронт захищати царизм. Солдати, виріжіть зброю! Надійде час, коли вам доведеться свої багнети повернути проти буржуазії, поміщиків, офіцерні!» «Странко!» надриваючись, закричав Безсалий. Солдати продовжували уважно слухати більшовика. Голос його звучав дзвінко, заклично, сміливо. «Солдати! Ви заб'єте мене, та пам'ятайте, вам не розстріляти революції! Насувається вона невблаганна, грізна, і немає в світі сили, яка могла б спинити її неминучий прихід. Тремтять вороги, бо наближається для них час розплати. Лютують вони у скаженні...»
Але це не зупинило Артема. Голос його звучав так само пристрасно. Очі виблискували якимсь внутрішнім, невгасимим вогнем, непохитною вірою в завтрашній світлий, осяяний волею день. «Позрадникові отечества!» – подав команду офіцер. Терень рвонувся було вперед, готовий здійснити свій намір, коли раптом почув жіночий крик. До поляни бігла Ніна Черкашина. З голови злетіла біла намітка з червоним хрестом, не підняла її, мчала далі. Всі стежили за дівчиною, а вона, не зупиняючись, бігла до сосни, де стояв брат. З наказу офіцера якийсь солдат схопив її за руку, не пустив далі. «Артем! Артеме!» І цей отчайдушний крик її, сповнений жаху, благання і невтішного горя, різанув не тільки Артема. Ще одне серце солдатській шерензі відгукнулося на той крик, наче його безжально вдарили чимось пругким і гострим, і воно, облите кров'ю, болісно защеміло. «Не плач, Ніно!» – гукнув до неї брат. «Тримайся! Будь мужньою!» І нічим не міг втішити її Яків Македон. Він бачив, як Ніно оточили інші сестри-жалібниці, намагаючись заспокоїти, але слова їхні, певно, не впливали на неї, бо вона весь час поривала, а її стримував озброєний солдат, не дозволяючи підійти до брата, і вона з жахом чекала фатальної хвилини, не маючи змоги ані визволити його, ані будь-чим допомогти, щоб одвести від нього неминучу і страшну розправу. Яків стежив за нею, і, може, ніколи ще він так виразно не відчував, як оце зараз, у ці хвилини, що її горе стало його горем, що її біль став його подвійним болем, що Ніна йому безмірно дорога, бо він любить її так, як не любив ще ніколи досі в житті. Коли це сталося? Того, певно, і сам би не зміг пояснити. А це трапилося, мабуть, тут, на фронті, коли він бачив її мало не щодня в небезпеці, де вона, дівчина, сестриця, другий товариш, приносила всі тяготи солдатського окопного життя. Він бачив її безстрашну і сміливу в боях, коли вона, рискуючи власним життям, перев'язувала поранених солдатів, напувала їх з фляги водою, заспокоювала і підбадьорювала ласкавими словами. Нараз зустрічав він її в землянках і бліндажах, де вона при світлі каганця чи копійчаної свічки писала під диктовку неписьменних солдатів невеселі листи їхнім родинам. А іноді чув Яків Македон, як співала Ніна задушевні пісні, розважаючи поранених солдатів, або розповідала їм про робітників великого міста Петербурга, де їй довелося жити і працювати. Ніколи Яків не говорив їй про свої почуття, про свою любов, але кожного разу, зустрічаючись з нею, помічав, як займався на щоках у неї дівочий рум'янець. А очі ставали такі глибокі, іскристі і добрі, що, здавалося, вона проникала ними в саму душу і гріла, і голубила його своїм поглядом. Йому приємно було відчувати оте хвилююче тепло, що випромінювалось з її очей. Смілива, відважна, чуйна і ласкава. Ось такою війшла вона в його душу. Увійшла владно, і це відчував він особливо гостро зараз, коли пролунав її крик, коли побачив її невтішне горе, біль і страх за долю брата. І той біль, передавшись йому, відбився ще більшим болем в його душі. «Не плач, ми не дамо, я вирішив, солдати мене зрозуміють, я першим стану на його захист». Раптом Яків почув, як хтось з солдатів досить голосно і погрозливо сказав: «Ну, тепер і без Салому не жити. У першому ж бою під час атаки». Знову махнув полковник рукавичкою, подаючи сигнал, і з усієї сили вигукнув прапорщик Безсалий: «Взвод, вогонь!» Жодного пострілу. Охоплений шаленим гнівом, Безсалий закричав: «Ви не слухати! Бунтувати! В армії бунтувати!» Його душила лють, очі горіли вовчим вогнем. Вдивляючись у спокійні обличчя солдатів, він погрожував: «Розстріляю! Цілий взвод! Розстріляю!» Розгублений стояв біля Софії полковник Бабенко. «В чому справа? Солдати не чули команди?» Він, п'яно похитуючись, пішов до взводу. За кожним його кроком стежив Артем. Він був захоплений вчинком солдатів,
Що, не слухають? Не виконують наказу? А ви хотіли, щоб солдат убивав солдата? Минулося. По-вашому не буде. Товариші! Солдати! Брати! Заговорив знову Артем, але його голос заглушила повторна команда офіцера Безсалого. «Взвод! Вогонь!» І знову тиша. Тоді з наказу полковника Бабенка взвод від прапорщика Безсалого став у тил першому взводу. Підвелися гвинтівки. «Солдати, заждіть! Зупиніться!» І Терень, вирвавшись з шеренги, побіг до сосни, щоб здійснити свій намір. В ту ж хвилину метелик схопив Якова за руку і, дивлячись його розпалені гнівом очі, спитав. «Ти що? Що надумав?» «Не заважай. Уб'ю його гада, а потім з солдатами сам говоритиму». Невідомо, що трапилося б далі, але в цю хвилину в повітрі раптом почувся знайомий свист снаряда. Вибух здійняв у повітря сніг і чорні грудки мерзлої землі. Немов підкошені впали брати Безсалі, впало кілька солдатів, забитих і поранених осколками. Знялася паніка. Скориставшись цього, Артем швидко помчав до лісу, а Терень радісно кричав йому услід. «Біжіть, Артеме, біжіть, тікайте!» Солдати-офіцери кинулись до укрить. Перелякана Софія помчала на конях з такою шаленою швидкістю, що в перший ліпший момент легкі сани, перекинувшись, могли б скалічити або забити її на смерть. Та про це вона не думала в ті страшні хвилини. Швидше б вирватися звідси, врятувати своє життя. Снаряди вибухали оббабіч, позаду, попереду, і Софія, бліда від страху, наказувала солдатові: «Жени швидше, швидше, ну що ж ти?» І поривалася сама правити очманілими кіньми, яких нещадно стівав батогом Гліб Ковмиков. Німці після невеликого перепочинку, влаштованого на час різдвяних свят, почали артилерійський обстріл російських окопів, готуючись до чергової атаки. А через кілька днів тут же, на передовій позиції, Ніна Черкашина прощалася з Яковом Македоном. «Вже їдеш?» – запитав він. І в голосі його відчувалися розгубленість і відчай. «Так швидко?» «Мушу. Не дозволяють мені тут залишатися». «Розумію». І замовкли обоє, не знаючи, що сказати в ці останні хвилини вимушеної розлуки. «До Артема?» «До Артема. Тільки я спочатку Галину Шорохову провідаю, а вона вже скаже, де мені шукати брата». Він узяв її руки, в очі глянув, і Ніна особливо гостро відчула зараз, що розлука з ним буде тяжкою для неї, що вона любить його, любить безмірно. «Проведу тебе трошки». «Хіба ще трошки? Бо вже коней запряжено, ждуть мене». Вони йшли лісовою дорогою. Обабіч них стояли дерева, запушені густим інеєм, і такий же іний посріблив пасмичка волосся на її скронях, впав холодною окрасою на довгі вії. «Я, Ніно, я тепер не можу без тебе». Він хвилювався, і його хвилювання передавалося їй, а погляд очей карих грів душу дівчині, сповнював усе єство її незвіданим теплом першого кохання, примушував серце млосно завмирати. Раптово зупинившись, Ніна сказала: «Попрощаємося тут». І мимоволі потягнулася до нього. Сильними, мужніми руками він обійняв її, припавши до губів жадібним поцілунком. «Я дуже сумуватиму за тобою», – говорив він, дивлячись їй в лице, наче прощався з нею навіки. «Я все хочу знати, все. Де будеш жити? Що будеш робити? Скажи, писатимеш?» «Писатиму, Якове». В очах її світилася перша велика і вірна любов. «Знаю, я теж скучатиму за тобою. Дуже скучатиму. Але житиму надією, що закінчиться війна, і ми з тобою, Якове, зустрінемось. Адже зустрінемось.
«Люба моя, рідна моя!» – говорив він ласкаві, ніжні слова і знову обіймав, цілував її рожеві губи, пригортав до своїх грудей. «Я розшукаю тебе, де б ти не була, бо я люблю тебе, Ніно, люблю!» Наче п'яна підійшла дівчина до саней, не помічаючи солдата, який нетерпляче чекав її, ледве чутно промовила. «Рушаємо!» Цьохнув батіг, зацокали копита, тонко і дзвінко в морозяному повітрі заскрипів під полосками саней колючий сніг. Ворота були зачинені. Артем переліз через паркан, плигнув у намет. Раніше, коли бувало, він пізно повертався додому, завжди стукав у крайнє вікно тричі. І мати, відразу прокинувшись, ішла відчиняти йому двері. І зараз Артем попрямував до вікна. Постукав тричі. Прислухався. Підійшов до ганку. Невеликий садок замило снігом. Нерухомі стояли яблуні, сливи, груші. Ганок був перевитий лозинням дикого винограду, і на ньому, як і на деревах, лежав густий колючий іній. На протягнутій вірьовці висіла тверда, вкрита паморозю сорочка. Артем стояв на ганку перед дверима, але їх ніхто не відчиняв. Невже матері немає вдома? І він занепокоєно почав стукати клямкою. Через хвилину з сіней почувся голос. «Хто там?» «Я, мамо. Я. Артем». У сінях стало тихо. Хвилюючись, мати ніяк не могла в темряві розшукати засув. Розшукавши, не могла одразу витягнути його з хомутиків. Нарешті двері розчинилися навстіж. Простягнувши руки, вона впала йому на груди і кілька секунд стояла, наче зомліла, неспроможна промовити ані словечка. Та хіба могла бути більша радість для неї, аніж оця несподівана зустріч із сином? З очей її котилися сльози, тремтіли плечі, а теплі, знайомі з дитинства, ніжні материнські руки жадібно обіймали його. Здавалося, мати сама ще не вірила своєму щастю і хотіла впевнитися, що це не сон, що перед нею стоїть її син, її Артем, живий, нескалічений, рідний. Але чомусь не в військовій формі, а у штатському. Він гладив її сиве волосся, цілував обличчя, відчував на своїх щоках вологу, її сліз і, хвилюючись, заспокоював матір. «Не треба. Ну чого ж плакати? Ходімо, мамо. Ти не одягнена, а на дворі мороз, так і застудитися можна». «Листа я одержала від Ніни. Дні стали темними для мене, як ніч. Яке щастя! Ти лишився живий, живий!» Зайшли до кімнати. На Артема повіяло звичним затишком рідної домівки. Мати засвітила лампу. І тільки тепер побачив Артем, як схудла старенька. Змарніла, посивіла. Щоки в неї ще були мокрі від сліз. Та очі вже сяяли радістю, ласкою, любов'ю. «Вони забрали в мене твого батька. Вони хотіли забрати і тебе. Я мало не збожеволіла від горя, коли дізналася про вирок польового суду. Але ти лишився живий, і я щаслива. Ти повинен жити, повинен боротися з ними». І посміхнувшись, вона повідомила про новину, яку не могла втаїти від сина, знаючи, що це йому буде приємно. «Я теж допомагаю вам. На заводі буваю. Роздаю листівки робітникам, книжечки політичні, брошури. З роботою справляюсь. Шпиків різних та поліцейських навчилася обдурювати. Вони хитрі, а ми повинні бути хитріші за них». Артем, ніжно обійнявши матір, цілував її в щоки, цілував руки, а вона, вся сяюча, задоволена, дивилася на нього, не відриваючи очей, говорила слова, яких він не чув від неї раніше. «Хочу за кращу долю разом з моїми дітьми боротися. Хочу і сама, бодай трошечки, світлого життя спробувати. Бачу серцем своїм, відчуваю велику правду і зрозуміла. Вам треба до...»
І ці слова погасили в очах матері недавню радість. Вона подивилася на сина, зрозуміла все і більше ні про що не запитувала. «А ти все ж таки посидь трохи. Я хоч самовар поставлю. Чаєм тебе почастую з вишневим варенням. Є в мене дві банки, посидь, я швидко». І вона тихо вийшла до кухні. Артем розглядав кімнату. В хаті все було так само, як і 2 роки тому. Ті ж картини на стінах. Так же любовно нав'язані скатертині столика, розставлені фотографії. Навіть червоне яблуко, скринька, в якій мати зберігала нитки, гудзики, наперстки, стояло на тому ж місці, відбиваючись у дзеркалі. Тільки ще більшими стали калачики на вікнах. Виріс фікус, з'явився в кімнаті кіт. Пухнастий, сонливий, він, розтягнувшись на теплій лежанці, муркотів і мружив очі. А перед іконою горів червоний вогник лампади. Він нагадав чомусь дитинство, коли маленький Артем ставав на коліна і повторював за матір'ю незрозумілі слова молитви. Давно вже Артем не вірить у Бога, а мати, очевидно, ще й зараз молиться вранці та ввечері. Маленький вогник лампади горить рівним, неблимаючим світлом, і в його променях виблискує фольгова оздоба ікон. І дивиться на все байдужими очима Божа матір з немовлям на руках. Повернулася з кухоньки мати, спинилася біля дверей, очі і щоки в неї знову зволожніли. «Ти б полежав трохи, і відпочив, поки я чай подам. Натомився, певне, в дорозі». Хода у неї тиха, м'яка. У кожнім слові почувається ласкавість, турбота і водночас тривожна гіркота. Їй страшно навіть подумати, що ось він зараз, напившись чаю, піде з дому в глуху морозіну ніч. Піде невідомо куди, і хто знає, коли доведеться побачитися знову. Мати боїться думати про це, намагаючись одігнати тривожні думки і тим самим віддалити час розлуки, забути про неї. Мати сідає поруч з сина і знову мовчки й довго дивиться йому в обличчя. «Ти, мамо, не бійся за мене. Я нове завдання одержу від партії, працюватиму». Але вона, здавалося, нічого не чула і не розуміла з того, що він говорив. «Ні вдень тобі спокою не буде, ні вночі. Та чи вистачить же сил? Чи дадуть притулок добрі люди? Бережи себе, Артеме, пам'ятай про мене. Твоя смерть моєю загибеллю буде». Помовчали. Потім мати спитала: «Куди ж ти тепер?» «Знову до Петрограда, там у мене є товариші. Обережним будь. Піймають тебе жандарми, заб'ють або на каторгу, до Сибіру». Артем посміхнувся. «Про мене турбуєшся. Ти про себе подумала. Що, коли тебе схоплять з листівками?» «Мене?» – перепитала вона і гірко усміхнулася. «Мене вони не спіймають. Я приловчилась. Я знаю, як їх треба обдурювати. А піймають, все одно нічого їм не скажу. Хай гарячим залізом печуть, не скажу. Ти мені вір, синку. Чесних людей підводити не стану. Все сама стерплю. Всі катування витримають. Тільки я не дамся їм. Ні, не дамся». Вона провела теплою долоною по його схудлому обличчю і заговорила про інше. «Писала ті Ніна, що якась буржуйка теж там була. Що ж вона, падлючка, приїхала на твою смерть дивитися? Не варто про це говорити. Але ти живим лишився, сину мій», — писала Ніна, як вибухнув снаряд. «Отож, я скористався з того та до лісу. А ліси там густі, сховатися можна, тільки сніг місцями ось такий до пояса. Повзу через забети і відчуваю, не вистачить сил, не втечу. Надійшліть за мною погоню, тоді пропав. Озираюсь навколо, ніде не душі. А куди треба йти, не доберу. Небо сіре, компаса нема. Вибрався на лісову дорогу, дивлюсь, щось мелькнуло між деревами. Погоня? Вершники наближаються. А я під сосною зарився у сніг, лежу і стежу, що буде далі. Під'їжджають ближче. Я добре їх бачу.
виявляються німецькі розвідники. Знайдуть, думаю, заб'ють або візьмуть у полон. А в полон не хочеться здаватися, роботи в мене багато. Лежу. Ховатися в іншому місці пізно, втікати. Куди ж звідси втечеш? А один німець завертає коня. До тебе! Ой, Господи! І мати перехрестилася, уявляючи собі весь той жах. Помітив, значить. Кінь його загруз у снігу, то німець повернув назад. І всі вони помчали риссю вздовж дороги. Щастя твоє! Поїхали. А я все лежу. Починає змагати мене сон. Думаю, ще замерзну тут. Не став тоді чекати я ночі, а вирішив іти дорогою. Знялася страшенна хуртовина. Сосни шумлять, а я все йду та йду, сам не знаючи куди. Уже і північ настала. Зовсім я вибився з сил, а метелиця не тільки не вщухає, а навпаки стає ще злішою. Відпочити б трохи, так боюся. Бо знаю, коли сяду, можу заснути, тоді кінець. Господи, таке пережити! На вогник би йшов! А де ж він, той вогник? Навкруги ліс, а хортовина так розгулялася, що за три кроки вже нічого не видно. «Як же ти вибрався?» – спитала мати, не зводячи з нього очей. Помітивши її тривогу, він зніяковів. Не хотілося хвилювати матір, але почавши розповідь, треба було кінчати. А потім чую, гавкають собаки. Набрів я на знайоме село. Там місцевий учитель, своя людина. У нього я дістав паспорт, одяг, наділив мене. Він продуктами, грошей на дорогу дав. Тепер я вже не Артем Черкашин, а Іван Павлович Демченко. Професія моя – токар-металіст. Добре, що так усе закінчилося. Не приморозив собі ніг. Трошки було приморозив, снігом потім розтер і все гаразд. З кухні почулося веселе шипіння. Мати вийшла з світлиці, але скоро повернулася, несучи перед собою блискучий самовар. Поставивши його на металевий піднос, вона заварила міцний чай, нарізала хліба, вийняла з шафи старовинний, розмальований квіточками чайник, відкрила банку з варенням і, наповнивши ним, скляну вазочку поставила її перед Артемом. «У чай клади, і так їж. Це ж твоє улюблене». «Люблю. Всяке варення люблю, а вишневе особливо». Та чаювати йому не довелось. Стінний годинник пробив 5 разів, Артем підвівся за столу. «Я мушу йти, бо о 5:30 ранку відходить поїзд. А чаювати, мамо, вже будемо якось іншим разом». Він швидко одягнув пальто і калоші, натягнув картуза. «Ну що ж, і за те спасибі, що матір провідав, радість мені приніс. Розумію, інакше не можна. Іди, благословляю». Вона перехрестила його, а він, посміхнувшись, сказав: «Навіщо? Адже я, мамо, давно чого, синку? А може він єсть? Не треба його гнівити. Я за тебе все одно буду молитися». Недавня радість згасла, як свічка. Хвилина тяжкої розлуки, яку всіляко вона намагалася віддалити, надійшла раптово, сповнивши душу жалібним сумом і тривогою. «Проведу тебе трохи». «Не треба, мамо. Ніхто не повинен бачити мене з тобою. Сам піду. До побачення». Мати вийшла з ним разом на подвір'я і, стоячи біля воріт, дивилася йому вслід, доки не зник він з очей. Потім зайшла до хати. На столі, як і раніше, весело шумів самовар. Падали на металевий піднос окремі жарини і, вкриваючи сірим попелом, швидко згасали. Мати сіла край столу. У фарфорове блюдечко з недопитим чаєм упала пекуча сльоза. Але рука її навіть не поворухнулася, щоб отсунути те блюдечко далі від себе. Затуманеними очима дивилася вона на вазочку з вишневим варенням, на хліб, що нарізала для нього. «Сину мій Артеме!» Застогнали, не маючи більше сили стримувати ридання. Ситий кіт, покинувши теплу лежанку, підійшов до неї, став лащитися біля її ніг.
Засніженою дорогою простував солдат. Часто зупиняючись, він жадібно шукав очима попутної підвози. І тільки недалеко від Слободи, коли вже зовсім знемігся і ладен був упасти на сніг, раптом побачив тройку, яка швидко наближалася до нього. Дивився на неї з радістю і надією, як на єдиний порятунок. Ситі коні бігли дружно. Дрімав на козлах кучер, закриваючи широкою спиною пасажира. І коли тройка порівнялася з солдатом, він підняв свої милиці. Натягнулись вішки. Коні спинилися. «Сил нема. Від станції йду пішки. Підвезіть солдата каліку до Слободи». У санях сиділа жінка, одягнена в коштовну шубу, валянки, пов'язана теплою хусткою, так що виднілися тільки її красиві, але не добрі очі. «Посади такого поряд, а він, може, брудний, немитий», подумала з гидливістю, і, не відповідаючи солдатові на слова, вона мовчки штовхнула кучера в спину, і той стюбнув батогом коней. Заскрипіло полоздя, тройка помчала далі. А солдат ще довго стояв на місці, проводжаючи поглядом сани і мовчазну жінку. Це була Софія Ізарова. Тільки надвечір дійшов до Слободи. На нього з цікавістю дивилися слободяни, не впізнаючи в цьому скаліченому солдатові свого земляка. Спинившись на мосту, він стежив за тим, як на горбок підіймалися діти. Його увагу привернула до себе дівчинка років 7. Пов'язана материною хусткою, одягнена в батьківський піджак з закачаними рукавами. Жвава і весела, вона, швидко мостившись на санчатах, помчала вниз до містка, де стояв солдат. Пізнавши його, дівчинка так зраділа і розгубилася, що навіть кинула санчата на дорозі, а сама побігла вперед, обняла, притиснулась гарячим личком до його холодної шинелі, цупко тримаючись рученятами, немов би хтось сторонній міг відняти від неї батька. «Тато! Таточко мій, повернувся!» Пимона Базалія відпустили по чистій з фронту. Шинель його прикрашали медалі «Хрест», нагороди за хоробрість і компенсація за каліцтво. «Бери, саночки, ходімо, ходімо, Таню!» Зустріч з дочкою схвилювала Пимона. Наче ясний промінь раптом упав у його затьмарену журбою душу, освітив її своїм яскравим світлом, і ширше, вільніше зітхнув солдат. «Нічого, проживемо як-небудь, буду дочку ростити, вона в мене молодець, митка». І він обійняв її, приторкнувся холодною бородою до рум'яної від морозу щічки. «Розумниця ти моя, рідна моя. Мама, певно, турбується, де, мовляв, загулялася донечка. Хіба мама буває в цей час дома? Вона ж у майстерні. Вона приходить пізно, а вдома я господарюю, я вже доросла. І ключ ось у мене. Я сама вмію готувати обід і все сама зроблю». Їх зустрічали на вулиці сусіди і хоч не пізнавали одразу Пимона, але догадувались, що це він, бо разом з ним йшла Таня. Солдата спинив столяр Македон. «Ти?» – спитав він здивовано, і в голосі його забраніли нотки співчуття і жалю до сусіда. «Відвоювався, значить?» «Відвоювався». «Так. Ну, а як же мій Яків? Бачив його?» «Живий. Слава Богу!» І він не став більше обтяжувати розпитуваннями Пимона, помітивши його втому. «Нехай чоловік відпочине з дороги. А про фронтове життя вони поговорять з ним пізніше. Ти не горюй, що ногу втратив. Руки є, голова ціла, жити можна. Захочеш, навчу тебе свого ремесла, матимеш шматок хліба. Спасибі на доброму слові. Подумаю, пораджусь з дружиною». Пимон пішов далі. Ось уже його хата, частіше забилося серце. Зовні майже нічого не змінилося, але коли зайшов на подвір'я, одразу помітив. Коня нема. Біля тину лежало присипане снігом колесо. Не видно було жодної курки, а розкрита солом'яна покрівля хліву.
Ось на столі хліб. Хочете, тату, хліба? Є солоні огірки, а ще є квашені помідори. Дати? Маленька хазяйка ставила на стіл усе, що було їстивного. Пиман слухав дочку і милувався тим, як ловко і вміло в її маленьких руках спорилась робота. Озираючи хату, він помітив, що не стало скрині, в якій зберігалося всяке добро, що його наживали роками вони разом з дружиною. А на вішалці, де висів у них зимовий одяг, лишилися тільки старенька полена спідничка та латине тетянчине плаття. «Я тепер часто ночую дома сама. Мамі не можна відлучатися. Вона доглядає за кімнатами Софії, а я сама». Дочка підійшла до батька, подивилася на його дерев'янку, спитала. «Відрізали?» Їй хотілося розпитати батька про все ще тоді у госпіталі. Але там вона злякалась, побачивши батька без ноги. І з мамою таке трапилось. А потім мама часто плакала. А коли вони їхали поїздом додому, мама сиділа біля вікна, а шибки були в візерунках, і нічого крізь них не побачиш. А мама все дивилася на візерунки. І Таня тоді добре почула мамині слова, хоч мама промовила їх зовсім тихо, але все одно Таня почула. Мама сказала, що ж ми будемо тепер робити? Не працівник він, каліка, навіки каліка. Тані хотілося її втішити і хотілося спитати, коли ж тато повернеться додому. Але мама мовчала, заплющивши очі, немов би заснула, а по щоках у неї текли сльози. І було Тані дуже шкода свою маму, дуже. І ось зараз батько в хаті, тільки замість ноги в нього дерев'янка, а ходити без милиць він зовсім не може. «Це германці так скалічили?» – допитувалася вона, і в її оченятах заблищали злі вогники. «Навіщо вони це зробили, тату? Навіщо?» Батько обійняв її, тихо сказав. «Маленька ще ти. Нічого в цих справах не розумієш». «Я не маленька. Я розумію. Недобре так битися, щоб ноги відбивати. До чого ж людей калічити? Я бачила в госпіталі». «Донечко, може збігаєш до матері? Скажеш їй, повернувся, мовляв, батько». «Зараз збігаю». І Таня спорхнула, як метелик, натягнувши на своє худеньке, рухливе тільце батьківський піджак. Заскрипіла хвіртка, а через кілька секунд в розчинених навстіж дверях він побачив Полю. Хтось із слободян уже встиг їй переказати про Пимана, і вона, покинувши все, прибігла додому. Завмерло серце у Пимана, наче опустили його в крижану воду. Ця зустріч здавалася йому ще страшнішою, аніж у госпіталі. Кілька секунд вони дивилися одне на одного, обоє занімілі, зворушені. Першою кинулася до нього Поля. В очах її він побачив переляк, що, як і у госпіталі, вразив його, мов удар ножа. «Не прийме, не потрібний я їй такий, каліка». Бліда, майже нестямна, вона впала перед ним на коліна і, жадібно цілуючи його, говорила крізь сльози. «Милий мій, рідний, яка ж я рада, що ти повернувся. Не тривож себе думками, не думай ні про що, я працюватиму, із нас вистачить, будемо жити, ну ось і добре, знову ми разом». Схвильований Пимон дивився їй у очі. В них уже не було переляку, а світилася тиха, лагідна і спокійна радість. «Я теж якимсь ділом займуся, адже руки в мене цілі, голова ціла. Піду до Македона на вивучку, столярного майстерства навчуся, буду тобі допомагати». Пимену хотілося якось підбадьорити і втішити Полю. Він все розумів. Увійшовши до хати, ще глибше відчув, як важко живеться їй. Але він намагатиметься не обтяжувати дружини і знайде собі яку-небудь роботу. Про все це вони ще поговорять і порадяться з Полею, а зараз їй треба йти. Повернулася з фронтової поїздки Софія, і служниця повинна бути біля хазяйки. Не розповів Пиман дружині про свою зустріч з слобідською багачкою у засніженому степу. Не розповів навмисно, щоб не тривожити Полю зайвий раз. Дружина скоро пішла, а Таня нагріла в чавунчику води.
внесла з сіней ночви, виняла вишиваний рушник, чисту білизну, десь дістала навіть шматочок мила. «Ви, тату, помийтеся з дороги, а я трошки на вулиці пограюся». Пимон добре помився, і коли з вулиці до теплої хати повернулася Таня, він сидів уже за столом, чистий, причесаний, діставав з чавунчика гарячу картоплю і, обпікаючи нею пальці, присолював і їв з великим апетитом. А потім ліг, поставивши до стіни милиці. Тані все ще не вірилось, що в її тата немає ноги, і що замість справжньої ноги він приладжує собі оцю дерев'яну. Втомлений батько швидко заснув, а Таня тихенько ходила по кімнаті, прибираючи з столу, і час від часу підкладала в грубку сушняк. У хаті тепло і тихо, порушував цю тишу тільки вогонь, який потріскував у грубці. Іноді крізь нещільно причинені дверцята з тріском вилітали маленькі червоні жарини і, падаючи на долівку, гасли. У темніючому небі засвічувалися іскристі зірки. Того ж вечора, дізнавшись про приїзд Софії, Іванович вирішив провідати сестру. Його дуже цікавила її поїздка, особливо ж хотілося йому дізнатися, чи пощастило Софотці одержати нові замовлення. Софія, прийнявши ванну і одягнувши халат, влаштувалася у м'якому кріслі біля каміна, де зимовими вечорами любив сидіти з нею покійний Ізаров, стежачи за яскравим полум'ям в каміні, яке отсвічувалось на її молодому красивому обличчі, від чого воно ставало ще красивішим. Ізаров купив для неї рояль, звідкись привіз вчительку-француженку, але після перших же занять Софія не злюбила вчительку з її нудними уроками. Не давалась їй і музика. Ізаров хоч зрідка, але грав на роялі сам. Софія сідала тоді в крісло, стежила за його руками, що швидко бігли по клавішах, а сама пригадувала чомусь Якова і його гармонь. Служниця Поля внесла в'язку дров і, кинувши її на підлогу перед каміном, вийшла. Софія сама підкладала дрова, милуючись веселою грайливістю червоних язиків полум'я. Не постукавши, тихою, вкрадливою ходою увійшов до вітальні брат, вносячи з собою гострий дух гасу, оселедців, дьогтю, що ними тхнуло від його пальта, настільки засмальцьованого всякими жирами та оліями, що воно здавалося шкіряним. «Гріжся, Софочко», – спитав він улесливо, підходячи до сестри. «Ой, який же ти вонючий! Скинув би своє пальто там!» Він покірливо вийшов, роздягнувся в коридорі і знову з'явився у вітальні. «А мені люди переказали. Приїхала Софія Іванівна. Так я зачинив свою крамницю і одразу оце до тебе. Здрастуй, Софочко! Здрастуй, рідна сестрице!» Вона неохоче подала йому руку. Трохим це помітив, але промовчав. Підсунув ближче до каміна крісло, сів. Софія, сковзнувши очима по його не зовсім чистому одягу, на цей раз нічого не сказала. «Дров багато витрачаєш. Невигідне діло. Баловство одне, така піч». «Не піч», – поправила його Софія, – «а камін. У всіх багатих домах вони є каміни». Брат нічого більше їй не радив, а гріючи руки біля вогню і мружачи хитрувато очі спитав: «Як тобі їздилося, Софочко? Розказуй, що новенького привезла». «Бачила нашого Сашеньку. Не запитувала в нього, куди він діває гроші. Тягне й тягне. 100 карбованців надіслав. 100 карбованців. Це зрозуміти треба. А він знову просить. Ось листа цими днями одержав». Та листа трохим Іванович не показав. А Софія, поправивши на грудях халат, подивилася братові в обличчя, сказала: «Більше він у тебе грошей не проситиме». Вона помітила, як у братових очах засвітилася радість і надія, що ось зараз він почує якусь приємну для себе новину,
Може, новий чин одержав Сашенька, а значить і вищу ставку. Але чому ж одразу не сказати про це, а так томити недобре? Змінилась Софочка. Бач, приємно їй помучити старшого брата. А для чого? Трохим Іванович знову почав скаржитися сестрі на те, що син вимотує останні гроші. Скоро по світу пустить батьків з торбою. І, згоряючи від нетерпіння дізнатися правду про сина, спитав. Значить, досягнув свого Олександр? Який же чин йому дали? Може, тепер мені зможе допомагати? Софія вагалася. Сказати одразу страшну вість, значить вразити його в саме серце. На це вона не відважувалась. І підготовляла брата обережно. На фронті, Трохиме, я бачила, як вибухають снаряди. А він насторожився, глянув на неї, здивовано вигукнув. Ти бачила вибухи снарядів? Так близько була від позиції. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, можна тобі там бувати. А що, як випадкова куля влучить? Недобре, Софочко, лізти куди не слід. Хіба можна, снаряди? Це серйозна штука. І куля теж може забити. Був такий випадок. Могли б забити, тільки не кулею, а осколком ледве втекла навіки, той день запам'ятаю. Ти жартуєш, Софочко, правда жартуєш? Засміявся Трохим Іванович, поплескуючи сестру по пружних стегнах. Ну, не дражни, розповідай, тільки без жартів. Вона розповідала, а він жадібно слухав її. І коли Софія спинилась трохи перепочити, Трохим Іванович нетерпляче спитав. І як же? Розстріляли його, цього Черкашина? Ні. Упав на поляну німецький снаряд, знялася неймовірна паніка. І більшовик оцей. А втім, не знаю, що з ним трапилося далі. Я сама ледве вискочила звідти. Бачиш, Софочко, бачиш? Хіба можна так рискувати собою, а коли б тебе забили? Ти б став володарем мого багатства, пожартувала Софія, стежачи за братом. Трохим Іванович, потираючи руки, догідливо засміявся. Таке скажеш, Софочко. Володарем, навіщо мені твоє багатство? У мене є бакалійна крамниця. Він хитрувато, підморгуючи оком, допитувався. Ти, Софочко, напевно, і гроші привезла. Завдаток по договорах. Привезла. І Софії чомусь закортіло похвастатися перед братом. Вона підійшла до шафи. Одімкнула її, вийняла скриньку з червоного дерева, подаровану ще Ізаровим. Трохим Іванович пильно стежив за кожним її рухом. Нічого так не розпалювало його жадності, як гроші, особливо червінці. Але зараз Трохим Іванович побачив пачки асигнацій. Їх розкладала Софія на столі, мов, гральні карти. А коли вона вийняла останню пачку 100-рубльовок, на днищі блиснуло золото. Софія навмисне струснула скриньку, і одна монета, вилетівши звідти, дзенькнула, вдарившись об підлогу, і закотилася під масивний комод. Трохим Іванович з кошачою швидкістю і проворністю метнувся дістати той червінець, засуваючи під комод свою довгу худющу руку. «Новенький! Чи бач, як виграє переливами? Мені б такий червінчик!» «Візьми, нехай буде на розвід», – посміхнулася Софія. «Бачиш, Трохиме, ось так працюй, як я. І ще кілька вигідних операцій я матиму в 10 разів більше». «Боже мій», – сплеснув руками брат, – «мені хоч би половину цього мати, і тоді б я ось...»
Вона не наважувалася сказати братові таку вбивчу правду про його сина. «А ти, Трохиме, ніколи не бачив, як вибухають снаряди?» Він підвів голову, пильніше глянув на Софію, не розуміючи, для чого знову вона починає розмову про війну. «Де ж мені бачити? Я на позиції не бував. Ось ти про Сашу мені розказала, як він там? Чи має нові нагороди?» «Трохиме, я скажу тобі правду». Голос у Софії став твердим, рішучим. Відчуваючи щось недобре, Трохим Іванович насторожився. «Що б ти робив, коли б твого сина забили?» «Тобто як забили?» І раптом, зрозумівши все, здригнувся, глянув на сестру, потім на ікону, перед якою горів синій вогник лампади. «Царство небесне новоприставленій душі раба твого». Він широко перехрестився. «Я ж думав, учені його підвищили, нову нагороду одержав. А він?» Софії стало страшно. Ніякої зміни в обличчі брата. Немов би забили не його рідного сина, а зовсім сторонню людину. Трохим знову сів у крісло, витер носовою хусточкою сухі очі. «Думав, допомагатиме, Олександр?» «Його привезуть у Слободу, поранений і Лук'янів син. Таке нещастя, при мені це все сталося. А навіщо ж везти його в Слободу? Хіба не все одно, де лежати мертвому? Так витрат було б менше. Все з моєї кишені, все я сам. Може, ти, Софочко, хоч трохи допоможеш?» «Добре, я допоможу». Він з вдячністю потис її руку. Рука в нього кістлява, холодна, як у мерця. Софія розповіла йому про все, що бачила. Трохим Іванович, не перебуваючи її запитаннями, слухав мовчки, а коли вона скінчила розповідь, він, загинаючи на руці довгі з чорними нігтями пальці, став підраховувати. «Взяти церковний хор? Плати. Попові? Плати. Могильники до бідної людини даром підуть копати могилу. А мені доведеться ставити їм горіч, знову потрібні гроші». Софія дивилася на брата, і її охоплював жах. «Що це за людина?» – думала вона. «Навіть смерть рідного сина його не вражає». І вона пообіцяла, аби швидше його збутися. «Ну що ти лічиш? Я беру на себе всі ці витрати». Він подивився на неї, але не став більше дякувати. «Піду», скажу жінці. «Бачиш, як воно в житті буває. Висилали йому гроші, а кінець он який трапився. Все прахом пішло. В останній раз 100 карбованців. Подумати тільки, 100 карбованців. Цілий місяць самі одну картоплю їли». Служниця подала йому засмальцьоване пальто, причинила за ним двері. Трохим Іванович ішов вулицею. Думав про похорон, що його взяла на свій рахунок сестра. А перед його очима невідступно стояла дорогоцінна скринька. Це ж тільки частина грошей. А десятки тисяч карбованців Софочиного капіталу знаходяться в банку. Пригадалися її слова, вимовлені побіжно, випадково. «Коли б мене забили, ти б став володарем моїх багатств». Ці жартома сказані слова глибоко запали йому в душу. Але в цю хвилину він згадав про брата Лук'яна. Хай трапиться що-небудь Софочкою, адже він, Лук'ян, теж мав би право на частину її багатства. Трохим Іванович відчув у собі глуху неприязнь до брата, навіть зненависть. «Адже я сам чув,
що про нього люди говорять. Не схожий Лук'ян на породу безсалих. І справді не схожий. Рудий він, а в нас порода чорнявих. Зростала заздрість до Лук'яна, що зумів за якихось півтора року так розбагатіти. Землі у нього, мов, поміщика, багато коней, корів, є свині, вівці, різної птиці, повний двір. Кам'яний дім збудував. Правда, допомогла йому Софія, позичила гроші. Але він давно вже повернув той борг. У Трохима Івановича визріває надія, що Софія може знову поїде на фронт, і її так само, як і Олександра, може забити осколком снаряда чи кулею. Тоді двоповерховий будинок потрапить до його рук. І коштовні килими, що прикрашають кімнати, і добротні меблі, і найцінніші картини – все це дістанеться йому одному. Нічого не дасть він братові. Адже хто знайшов для Софочки багатого жениха? Він Трохим знайшов. Його зусиллями все добуто. Він, звичайно, і тільки він повинен бути спадкоємцем всіх її багатств. У крилатій фантазії він уявляв уже той щасливий день, коли стане володарем усього рухомого і нерухомого майна. Служницю геть. Картини можна на ярмарку продати по приступній ціні. А килими? З килимами справді складніше. У Слободі хто ж їх купить? А ось коли б до Харкова їх одвести, там покупці, напевне, знайдуться. Можна великі гроші взяти. В домі не потрібно розкоші. Була недобра людина, зайде, побачить, зрозуміє, одразу заможно живуть. Дивись тоді, зірко, та бійся грабіжників. Ні, це все доведеться розпродати. Так воно буде спокійніше. Безсалий спіткнувся об стовпець, присипаний снігом, і хід приємних думок порушився. У вікнах його будинку світилося. Трохим Іванович щільно причинив хвіртку, обмів звалянок сніг біля ганку, зайшов до кімнати. Діти вже спали. А Олімпіада сиділа в напівтемній спальні, освітленій вогником лампади і злегка похитуючи головою, дивилася невидючим поглядом в одну точку. Це похитування зосталося в неї після незабутнього випадку, коли Трохим Іванович мало її не задушив. Приголомшена горем, вона не помітила навіть, як увійшов до кімнати чоловік. В її млявій, опущеній руці білів списаний аркушик паперу. Трохим Іванович мовчки взяв той папірець і при світлі тьмяного вогника лампади прочитав повідомлення про смерть сина. «Казав я тобі, Олімпіадо, не треба висилати 345 карбованців. Але не всі суми записано. Такі гроші пропали дарма. Хто їх поверне тепер? Хто? Забито. Осколком забито. Софія бачила його смерть. Олімпіада сиділа на тому ж місці, в тій же позі, тільки голова тряслася в неї дужче. Вона не чула і не розуміла того, що говорив їй чоловік. Коли б ти була з хорій сім'ї, ти б уміла цінувати кожну копійку. Навіть у таку хвилину він не стримувався, щоб не вколоти нагадуванням про її колишню бідність і злидні. Багато літ після одруження він продовжував мучити її підозрінням в крадісті. Часто бив, допитуючись, чи не носить вона своїм батькам гроші, цукор, соняшникову олію, чай. Пізніше, коли вже батьки померли, Трохим Іванович сварився з нею за Олександра, для якого Олімпіада ладна була піти на все. Він був її первістком, найулюбленішим сином. Колишня біднячка, вона витерпіла в подружньому житті стільки образ, побоїв, кривди, зазнала стільки приниження від чоловіка, що зараз уже була байдужою не тільки до його численних образ і лайки, але й навіть його побої сприймали як покірлива тварина, не захищаючись. Єдине, чого бажала вона тепер,
смерті. Але самій страшно накладати на себе руки. Зупиняла її від самогубства також думка про молодших дітей. Троє їх залишилося, але в материній душі не було вже тієї самовідданої любові, яку відчувала вона до свого Сашеньки. І ніколи б не повірила вона тій людині, яка сказала б їй правду про сина, про те, яке черстве в нього серце, як люто ставиться він до солдатів, як безжалісно б'є їх за найменші провини. Вечорами мати молилася, прохаючи Всевишнього зберегти її первістка сина від влучної кулі, нещадної смерті, від злих хвороб та простуди. Але не дійшли, мабуть, до Бога материнські молитви. Відібрав він у неї єдину радість у житті, єдину її втіху. І мати, прибита горем, сидить зараз у кімнаті, похитуючи головою, а бліді губи її ледве чутно вимовляють: «Нема, нема, Сашеньки, забили, синочка рідного». «Вечерю мені приготуй та засвіти лампу». Безсалий скинув пальто, повісив його на цвяшок, сів біля стола і мовчки почав дивитися на ікону, освітлену лампадою. У фольговій оздобі ризи йому все ще вижалося золото. Очі горіли ненаситною жадністю, а тривожні думки приносили його до софочиної скриньки, витісняючи з голови навіть страшну вість про сина. Господи, навіщо їй одній таке багатство? Ні дітей, ні чоловіка. Вдова. За дверима тихо, немічно і самотньо блимає перед іконами вогник лампади. Трохим Іванович дивиться на нього, не відриваючи очей. Раптом здригнувся, злодійкувато позираючи на двері. Грішна думка вразила його розум. Він боявся, що ось зараз увійде сюди Олімпіада і догадається про все. Зіщулившись, Трохим Іванович підкрадається до ікон. А що коли Богові вже все відомо? Думає він, охоплений жахом. В очах його світиться страх і бажання молитвою спокутувати грішні думки. Господи! Винувато шепчуть його губи. Господи, не вводі м'я в іскушенні, но ізбави м'я от лукавого. Широким розмашистим жестом він тричі перехрестився. На пероні стояла Безсалиха. Підтримували її під руки жінки, заспокоювали, не пускали до вагона, де товпилися родичі. Олімпіада не зводила очей з чоловіка. Ось він зник за розчиненими дверима і чомусь довго не виходить звідти, хвилюючи цим нещасну матір. Що він там робить? Чому не виносять труну? Думала і сама в той же час боялася цієї страшної хвилини. Олімпіада вже знала, що Денщику Глібу Колмикову було наказано доставити тіло забитого офіцера до рідного краю. Наказ виконано. І зараз Гліб, діловито оглянувши натовп, одібрав кілька чоловік. Олімпіада метнулася до вагону теж, але її затримали молодиці, мовляючи: «Не можна, у тебе серце слабе, подумай про менших дітей, нічого зі мною не станеться, пустіть. Прошу вас, пустіть мене до нього, адже я мати». І ось надійшла вона, ця страшна хвилина. У дверях вагона з'явилася, злегка похитуючись на руках, важка труна. Олімпіада, глянувши на неї, знепритомніла. Кілька разів до
Біля Македонового двору спинився. Заходити чи ні? Постоявши трохи, він рішуче натиснув плечима на хвіртку. Македон розпилював дошку, майструючи комусь стола. На землі валялися клинові стружки, пахло столярним клеєм і лаком. Трохим Іванович привітався з господарями, не поспішаючи зняв башлик, струсив біля поріга сніг. «Ну і мете! Така хуртовина піднялась! Світу Божого не видно!» Він підійшов до верстата. «Маю прохання, Андрію Степановичу. В тебе теж син на війні, і ти мене розумієш. Чув, моя стара вже говорила. Значить, правда?» «Правда. Привезли Олександра, і я хочу, щоб ти для нього зробив труну. Я дістану сухі липові дошки, доставлю тобі. А ти вже, Андрію Степановичу, не відмов. Таке горе в мене, таке горе спіткало. Старший син, помічник, доводиться ховати». І він, схиливши голову, витер носовою хусточкою сухі очі. «Виростив сокола, і нема, вбили. Стіл можна буде потім змайструвати. А ти, Андрію, уваж чоловікові», сказала співчутливо до людського горя Македониха, пригадуючи в цю хвилину Якова. Адже він теж на війні, і його так само можуть забити, як ось забито Олександра. При одній лише думці про це Македониху обдало холодом. Стислось від болю в серце, в очах спалахнули тривожні вогники. А вона затихла, прислухаючись до того, про що говорили між собою чоловіки. «А хіба його не в труні привезли?» – спитав Македон. І не сказав йому без сали й правди, що йому шкода таку коштовну дубову оцинковану труну, за яку принагідно він міг би взяти добрі гроші, класти в землю. Адже можна зробити іншу, дешеву, покрити її лаком, і вона буде добра, а дошки без сали візьме на Софійному складі. Питаєш, чи в труні його привезли? У труні, але коли знімали кришку, вона чомусь розколилася навпіл, брехав Трохим Іванович, не дивлячись столярові в очі. То я викинув кришку на горище. А завтра ми думаємо його ховати. Вже ти, Андрію Степановичу, допоможи мені, зглянься на моє горе. Олімпіада плаче, діти менші плачуть. І я сам теж гляну на нього, серце на частки розривається, говорив він, намагаючись іще дужче розжалобити господарів, аби Македон зовсім нічого не взяв за роботу. Увагу Трохима Івановича привернула до себе стамеска, що лежала на столярному верстаті. Вона вузенька, як багнет руської гвинтівки, і, напевне, дуже гостра. Скоса позираючи на неї, він розповів столярові все, що чув від Софії та від денщика Гліба Колмикова. «Ваш Яків теж там був, тільки про Якова вони мені нічого не говорили». Насторожилась Македониха, зблідла, і чоловік, вгадавши її думки, почав заспокоювати. «Нічого, старенька, ти не бійся, наш Яків живий. Чого так злякалася? Софія ж не бачила, що було потім, коли вибухнув снаряд. І Гліб теж не міг бачити, адже він тоді за кучера був при ній». Бажаючи швидше припинити цю хвилюючу розмову, столяр запропонував. «Ви, Трохиме Івановичу, привозьте дошки, а я піду мірку зніму. Мірку можна по мені брати. Ми з ним одного зросту», – сполошився бакалійник, боячись, що брехня буде одразу розкрита, як тільки столяр увійде в його дім, адже кришка ціла, і труну ще не розкривали. «З живої людини воно якось то не зовсім зручно», – зам'явся було майстер, але Трохим Іванович наполягав. «Навіщо йти? На дворі така заметіль. А що з живої людини брати, це нічого. Ти не зважай, ти своє діло роби». Мірка була знята. Наближалась неприємна для безсалого хвилина, коли йому доведеться говорити про ціну за роботу. «Скільки витрат у мене? Хор півчих візьми, плати. Батюшці, плати копачам. Не турбуйтеся, розумію, мені тільки дошки доставте, а за роботу нічого не треба».
Бакалійник піймав теплу долоню столяра і вдячно її потис. І знову стамеска привернула його увагу. Трохим Іванович узяв її в руки, з цікавістю розглядав сталь, пробував вістря кінчика, відточеного, мов бритва. «Дірки нею видовбуєш. Все, що доведеться», – відповів столяр, дивуючись, як по хвилину цікавитись стамескою. «Гостра», – сказав гість і поклав інструмент на місце. Розчинилися навстіж двері. До кімнати ринуло морозяне повітря, стелячись під ноги холодним туманом. Увійшов Пимон Базалій. Зняв шапку, струсив з неї сніг. «Здрастуйте!» «Здрастуйте!» – відповів столяр. «Проходьте, сідайте!» «Значить, Георгія заслужив?» Трохим Іванович обережно доторкнувся до холодного хреста, на якому іскрилися крапельки роси зросталих сніжинок. «Що ж він хрест? Справжнього золота чи позолочений?» «Не хотів би я ніяких нагород, аби нога була ціла. Моли Бога, що живим лишився. Нашого Олександра привезли!» Він метушливо почав зав'язувати башлик, зиркаючи в бік Пимона. «Як же ти тепер? Що гадаєш робити?» «Ось до Андрія Степановича прийшов. Хочу столярне майстерство вивчити, та не знаю, чи прийме він мене в учні». Македон збахнув з верстата стружки, глянув на Пимона привітно і ласкаво. «Прийму, навчу, і столи будеш майструвати, і стільця, і шафи, все, що замовлятимуть. Бачиш, якого немає, його верстат стоїть без діла, скидай шинель, ставай на робоче місце, почну тебе навчати свого ремесла». «Ні, Андрію Степановичу, потім його навчатимеш, а сьогодні ти труну зроби, дошки я швидко доставлю». Безсалий вийшов з хати. Провожала його Македониха і, спинившись біля хвіртки, дивилася йому у слід і думала в ці хвилини про Якова. Все, що почула вона від Трохима Івановича, звалилося на неї, мов важкий камінь, якого не сила їй скинути з себе, і від цього душа їй сповнилася тривожним передчуттям якоїсь невідомої біди, що може статися з її улюбленим єдиним сином. Того ж вечора Македон при світлі газової лампи писав Якову листа. А вранці Македониха віднесла його на пошту, і полетів той лист з рідної Слободи до далекого фронту на передові позиції діючої армії. Чорна, закрита труна стояла на довгому столі головою до ікон. Горіли воскові свічі, їх слабке полум'я, коливаючись, освітлювало обличчя Гліба Калмикова. Він повторював свою розповідь, вносячи в неї все нові деталі, які примушували матір жадібно його слухати. І щоразу вона відчувала, як чиїсь жорстокі і невблаганні руки, немов би, оголяли її серце, безжально стябали по ньому жалючою кропивою, викликаючи стан близький до непритомності. Їй тяжко було слухати Денщика, не роз'ятрюючи ще дужче свіжої рани, але якась нестримна жадоба знати про сина все, знати до кінця, глушила в ній всі інші почуття, і Олімпіада прислухалася до тихого голосу оповідача, боячись пропустити, бодай, слово. Ну, а потім повертаюсь я назад, після того, як Софію Іванівну одвіз до села. Повертаюсь, значить, на передову, а мені кажуть наші солдати. Спізнився, мовляв. Відправили їх благородіє до госпіталю. На другий день я навідався туди, а там, дивлюсь, у каплиці стоїть труна. Одержав я наказ доставити їх благородіє до місця народження. Ось, доставив. Денщика нагодували, поклали спати. Пізно ввечері прийшли дві черниці. Одна старша, друга зовсім молоденька. Почали читати біля труни псалтир. Гліб Калмиков побачив на війні сотні солдатських трупів. Ніхто не читав над ними псалтиря. Забитих воїнів закопували в братські могили, часом не ставлячи навіть хреста. Але тут, у тилу, завжди над покійником читають священні книги. Денщик особливо прислухався до співучого голосу молоденької послушниці. Він оцей голос, м'який, жалівний, зворушував серце невимовною журбою. Але думки Гліба линули до фронту, викликаючи в душі невразну тривогу.
Ось завтра поховають офіцера, і знову йому доведеться їхати на передові позиції. Можливо, пошлють в окопи, а може знову віддадуть у денщики до якого-небудь офіцерка, і той буде глумитися з Гліба так само, як глумився Олександр Безсалий, коли повертався в землянку після невдалої картярської гри. Всю свою досаду і картярські промахи він зганяв на денщикові. І хоч прапорщик Безсалий був його земляком, але Гліб дуже радий з випадку, що звільнив його від знущань і частих побоїв. «Може, другий офіцер трапиться добріший?» – думав він, прислухаючись до співучого голосу. Двері були трохи відчинені, і Гліб добре бачив молоде, овіяне смутком обличчя послушниці, що тримала в руках воскову свічку, бачив, як уважно і звично бігли по сторінках псалтиря її чорні рухливі зіниці. Гліб, слухаючи співучий голос, намагався зрозуміти зміст священного письма. «Приклоні, Господі, ухо твоє, і услиш мя, яко ніщів Бог єсмь аз». Біля труни на колінах стояла мати, дивлячись на ікони. Ні сліз, ні благання. Немов би скам'яніла душа її. Стала байдужою до всього навколишнього. І тільки зрідка бліді, тремтливі губи ледве чутно вимовляли дороге ім'я. «Саша, сину мій, Сашенька». Ось чорниця перегорнула сторінку, і воскова гаряча крапля упала на пожовклий папір псалтиря, швидко на ньому застигаючи. «Господі, услиши молитву мою!» І Гліб почув, як раптом вирвалося з материнських грудей довго стримуване ридання. Ніхто не підійшов до неї, ніхто не намагався її заспокоїти. Нехай поплаче. На стільцях і лавах розмістилися бабусі, без яких не обходиться у слободі жодний похорон. Тихенько розмовляючи між собою, вони сидітимуть отак усю ніч і тільки перед світанком розійдуться по своїх домівках. Гліб не міг дивитися на матір, прибиту безутішним горем. Її сльози хвилювали солдата, викликаючи у ньому жалість до неї і співчуття. На світанку до нього зайшов Трохим Іванович. «Не спиш? Щось не спиться?» «Так ти ось що! Ти вставай, Глібе! Допоможеш мені відкрити труну!» Всі сторонні вийшли. Зосталася тільки своя родина. Трохим Іванович узяв сокиру, сильніше заридала мати, жалібно заплакали менші брати, зняли кришку. Трохим Іванович сахнувся, дико вирячивши очі. З його рук випала сокира, увіткнувшись гостряком леза пофарбовану підлогу. У труні лежав Лук'янів син Олександр. Не постукавши в двері, через поріг Софійної кімнати переступив Лук'ян. У зайчій шапці, а в теплому кожусі, з-під якого визирали добрі мисливські чоботи. На плечі в нього висіла двостволка, а збоку два зайці, забиті в лісі. Слідом за хазяїном увійшов його улюблений собака Валет, куплений у сусідському повіті у кращого мисливця і несусвітнього п'яниці. Купив його, не торгуючись. І тепер майже не було випадку, щоб Лук'ян повертався з полювання без здобичі. «Лук'яне, ти що, збожеволів? Із зайцями до кімнати. Ти ж кров'ю забрудниш дорогий килим, і його вижени звідси!» «Ти, Софія, не турбуйся. Собака в мене вчений, він усе розуміє, як людина, правду кажу». І він тут же наказав Валету: «Ляж!» Собака глянув розумними очима на свого господаря, відбіг від нього, ліг на вказане йому місце біля порога. «Ось що, Софія, ти мені зайця засмаж з картоплею, з перцем, з лавровим листом. Краще за тебе ніхто не зуміє приготувати. Хочу пом'янути уб'єдного сина. Сьогодні вже 40-й день, як його поховано». Від Лук'яна тхнуло горілкою. Він часто посміхався, при цьому очі його настільки мружились, що лишалися тільки вузенькі щілинки, в яких яскраво горіли дві чорні хитруваті зіниці. Чи сам він випив, ідучи на полювання, чи з друзями, Софія не знала. Але вона одразу догадалася, що син тут ні до чого.